Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Вітаємо вас. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо вам, що дивитесь нас о цій порі, і будемо разом розбиратися із головними темами, які відбуваються на світовій політичній арені. Отже, добре освітлений міст чи незворотній шлях? Україна досі не знає, яке формулювання отримає після саміту НАТО у Вашингтоні. То чого нам очікувати від саміту Альянсу? Про це йтиметься далі. Безперечно, головна тема липня. Цього року організації Північно-Атлантичного договору виповнюється 75 років. Саме тому саміт НАТО, який почнеться 9 липня у Вашингтоні, називають ювілейним. Альянс нараховує 32 члени. 33-м може стати Україна. Та це дуже оптимістичне припущення. Нам не запропонували членства торік у Вільнюсі. Цього літа теж цього не зроблять. Однак уже є кілька заяв. Заступник помічника держсекретаря США Дуглас Джонс в інтерв'ю «Голосу Америки» повідомив, що на саміті НАТО оприлюднять конкретні кроки щодо членства України. Володимир Зеленський анонсував підписання у Вашингтоні нової дуже сильної безпекової угоди. Також очікується, що Україна отримає чимало зброї, зокрема посилення протиповітряної оборони, та усе це поки що не членство в НАТО. Про перспективи та про очікування поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Володимире. Вітаю вас. Отже, ми усвідомлюємо, що Україна, ймовірно, не отримає офіційного запрошення до Альянсу на цьому саміті. Але що ми можемо мати натомість і на що ми можемо сподіватися? Я думаю, що головні сподівання і самої України, і наших партнерів пов'язані з тим, щоб процес фактичної інтеграції України в НАТО, він не тільки продовжувався, а щоб він отримав вагомий імпульс на цьому саміті, щоб от саме конкретні кроки, які будуть спроєктовані, заплановані на цьому саміті, вони б засвідчили от ту саму незворотність. Справа ж не тільки в формулюваннях, вони важливі, безумовно. Але це, скажімо так, це зовнішня обгортка, це елемент політичного піару. Для нас важливо все ж таки сам процес. Процес посилення взаємодії між НАТО і Україною і нашої фактичної інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. Мета теж важлива. Але вона для нас важлива теж не просто, знаєте, щоб от стати членом такого поважного геополітичного клубу, як Північно-Атлантичний альянс. Ні. Нас цікавить п'ята стаття. Стаття про взаємну оборону, про допомогу в разі нападу. І от саме ця п'ята стаття є головною перешкодою для України на сьогодні, тому що Альянс вважає, що зараз неприпустима пряма війна між НАТО і Росією. Інакше це може призвести просто до ядерної війни і самознищення всього людства. Оце головна причина, чому Україну зараз не запрошують до НАТО, тому що ми воюємо. А якщо Україна вступає в НАТО під час війни, НАТО теж має воювати. Оце головна причина. А от на перспективу після завершення війни, от фактичні відносини, наш фактичний, я б сказав, і організаційний, і політичний шлюб з НАТО, такий цивільний шлюб, він має бути юридично зафіксований вже в форматі членства. Тому зараз от є така перехідна ситуація. І важливо, щоб цей період він був насичений конкретними кроками, конкретними діями. Що пропонується? Це поки, скажімо так, попередня інформація. Ми ще не знаємо всіх деталей, звичайно. Але на міністерській конференції НАТО в червні, наприклад, було ухвалено рішення про програму операційної сумісності Збройних сил України, наших безпекових служб з структурами НАТО. Тобто, от ми таким чином інтегруємось в НАТО, тому от операційна сумісність, вона теж є елементом інтеграції. От такої, я б сказав, технічної інтеграції України в НАТО. Далі, Генсек НАТО, поки що діючий Столтенберг, просуває ідею створення спеціального фонду для підтримки України. І цей фонд про воєнну допомогу Україні. Зараз ще узгоджуються і суми, які можуть бути, як це буде виплачуватись, тобто які будуть механізм і наповнення цього фонду, і підтримки України. Але політично, в принципі, є теж згода на створення такого фонду. І це теж прояв фактичної інтеграції України в НАТО, коли НАТО нам буде допомагати вести війну проти Росії. Ну і ще один важливий механізм –
про які теж зараз багато розмов і теж є попереднє рішення, це перехід саме в юрисдикцію НАТО логістики, постачання постачання зброї, боєприпасів, в цілому воєнної допомоги для України. Зараз це йде через платформу «Рамштайн». І організаційно цей процес здійснюють Сполучені Штати. А НАТО буде перебирати на себе ці функції. І це теж от засвідчить те, що посилиться практична організаційна і воєнна взаємодія між НАТО і Україною. Оце лише декілька механізмів, рішення по яких можуть бути ухвалені на ювілейному саміті НАТО по відношенню до України. Володимире В'ячеславовичу, залишайтеся в ефірі. Зараз ми ще почуємо Людмилу Покровщук, доктора філософії, також експертку із внутрішніх та зовнішніх політик. Пані Людмило, вітаємо вас. Вітаю. Тут, коли йдеться про членство у НАТО, стоїть часто слово про членство України у НАТО, прискорення майбутнього членства України. Ви як думаєте, чи можна зараз говорити про прискорення членства України в НАТО, чи варто зосереджуватися на шляху України до НАТО і тих реформах, які маємо ми пройти? Ну, ми можемо думати про прискорення, звісно, і нам би цього би хотілося, але є реалії, так? Я думаю, що на цьому саміті, як прогнозують вже американські аналітики, це буде складна розмова. Тому що ми пам'ятаємо минулий саміт, де залишилось багато питань за його наслідками не тільки в Україні, а й в деяких членів Альянсу. А враховуючи ситуацію, яка навіть всередині самого Альянсу, серед її членів, це ми маємо від уяву, по-перше, це Америка, це вибори, і також Франція, то, звісно, складно зараз щось прогнозувати. Ми можемо говорити те, що є по факту, про що ми домовилися. На сьогодні є ряд домовленостей, їх озвучив президент України Володимир Зеленський, це ППО, це у нас, що будуть підписані ще якісь двосторонні угоди, але дійсно нам хочеться, так як це все-таки ювілейний саміт, нарешті почути якісь конкретику, конкретні кроки, конкретну карту. Навіть не потрібно говорити, коли прийдуть, але повинна бути конкретика. Ми не можемо більше жити в тому, що в нас колись ефемерно, коли закінчиться війна, прийдуть. Коли закінчиться війна, яка буде допомога, який план цієї допомоги. Тому дійсно нам хочеться отримати ці відповіді на цьому саміті. Особливо нам хочеться отримати ці відповіді від Сполучених Штатів, тому що вони це такий основний локомотив на сьогодні. І саме на цьому саміті нам треба їх отримати, тому що ми повинні, ми ж розуміємо, що ніхто не може зараз сказати, як пройдуть вибори в Америці, які будуть потім декларації від Трампа. Тому на сьогодні є багато запитань, тому наша делегація зараз там, вона працює до останнього. Напрацьовуються останні там заяви, і навіть я знаю, що з Держдепу є заява про те, що вона була вчора, що в останньому декларації буде таке формулювання, що підтвердження, що Україна стане членом НАТО. Але як вони вже сьогодні зауважили, що все-таки це ще доформульовується формулювання. Тому питань багато. Побачимо, які будуть, що буде за його наслідками. Ми знаємо, що головою делегації є президент України Володимир Зеленський. І ми знаємо, вже на сьогоднішній день є домовленості і вже заявлено, що це буде такий заявлений інституційний міст, де буде створена, де Україна буде, може, приєднана чи якось до штаб-квартири у Вістбадені. І який це буде формат, як це буде, ми ще не знаємо цих нюансів. Тому ми, звісно, чекаємо багато від цього саміту. Ми не чекаємо, що нас запросять, про це вже сказав наш президент. Але ми чекаємо відповідей, чіткості плану, як буде по відношенню до України. У нас із формулюваннями щодо членства України у НАТО, у вас, Володимире В'ячеславовичу, запитаюся, з формулюваннями
Проблемна річ, що в Альянсі не можуть визначитися, яким чином визначити словесно ось цей український шлях. А чи є проблеми із конкретними програмами підтримки і інтеграції України? Чи є єдність навколо всіх цих програм, зокрема, котрі ви перелічили на початку нашої розмови? Ні, ну, звичайно, є, скажімо так, певні протиріччя, як сформулювати от перспективу членства. Це завжди було. Це і в Європейському Союзі була така проблема, і в НАТО вона існує. І в Європейському Союзі, і в НАТО є країна, яка проти нашої інтеграції. Це Угорщина. Зараз, правда, знайшли певний компроміс. Саме в НАТО, до речі, знайшли певний компроміс. Угорщина не буде брати участь в фінансуванні, не буде здійснювати надання нам воєнної допомоги. Але в обмін за це вони не будуть, скажімо так, блокувати ті чи інші рішення щодо подальшої інтеграції України в НАТО. Це такий, на мій погляд, непоганий компроміс, але те, що там в НАТО є не тільки наші симпатики, але і, скажімо так, противники вступу України до НАТО, особливо під час війни. Ну, це очевидний факт. Більше того, ну, теж очевидно і відомо, що проти прискорення саме руху України в НАТО під час війни виступають ключові країни НАТО, в першу чергу США, ну, а також Німеччина. Вони не проти членства України в НАТО. Тут якраз політично немає якихось перешкод, але от саме зараз. До речі, от про минулий саміт згадували, я просто нагадаю, там ну, нібито прямих рішень не було на користь України. Але дивіться, що відбулося. Була ухвалена декларація лідерів країн Великої Сімки на саміті в Вільнюсі про те, що Україна буде отримувати допомогу і воєнну, і економічну допомогу, і сприяння в посиленні обороноздатності не тільки під час війни, але й протягом тривалої перспективи. Що сталося потім? На основі цієї декларації, от вже в поточному році, почалося підписання угод, двосторонніх угод України. І не тільки з країнами Великої Сімки, от зараз майже два десятка вже суб'єктів, і, ну, як правило, країни, але, зокрема, Європейський Союз підписав таку угоду з Україною. Це вже конкретика теж, тому що там йдеться і про конкретні форми допомоги України при їх збереженні, як мінімум, на 10 років. А деякі країни в своїх угодах фіксують, що вони будуть сприяти вступу України до НАТО. Не всі, до речі, от Німеччина не записала в своїй угоді з нами таку тезу, але тим не менш. Я думаю, що зараз от по конкретних програмах там потребує, ну, скажімо так, потрібна деталізація. От я казав про гроші. Дискусія йде. Тому що це не просте питання, ну, де взяти гроші. От Столтенберг запропонував створити фонд в 100 мільярдів доларів. А де їх взяти? Це величезна сума. І як цей фонд буде формуватися, як буде здійснюватись фінансування України, це буде там просто матеріальна допомога зброї, боєприпаси, чи може бути і гроші для закупівлі зброї. От ці питання треба узгодити. Тому тут справа не в тому, що там може бути спротив конкретним програмам. Скоріше, це будуть такі технічні, десь політичні дискусії, пошук компромісу. В таких міждержавних організаціях, як НАТО або Європейський Союз, обов'язково треба шукати компроміс, це основа демократичної політики. І саме це буде відбуватися, ну, попередньо відбувається зараз, перед самітом, а остаточно оці формулювання, конкретні рішення будуть вже узгоджуватися на самому саміті. От якраз пропоную про дуже конкретні речі додати певної інформації, адже НАТО іноді змінює свою позицію в питаннях України, працює на майбутнє. Інформагенція Reuters із посиланням на двох європейських дипломатів повідомила, що члени Альянсу домовилися профінансувати військову допомогу Україні у розмірі 40 мільярдів євро на 2025 рік. Ініціативу взяти на себе зобов'язання озброювати Україну висунув саме генсек НАТО Єнс Столтенберг. Та його спочатку не підтримали, а тепер члени НАТО вже домовляються, як ділити між собою ці внески. Пані Людмило, отже, країни-члени НАТО таки погодилися профінансувати військову допомогу Україні. 40 мільярдів виділили на 2025 рік. Але
Поки що вони беруть зобов'язання лише на один рік. Столтенберг намагався продовжити цю програму і переконати союзників, що допомога Україні, вона не має бути подібна на якісь добровільні внески, що вона має стати обов'язковою. І йому, власне, не вдалося переконати спершу своїх партнерів, що цей фонд взагалі треба і збільшувати. Чому цей процес іде так складно? Цей процес не може йти швидко, будемо так сказати, тому що ми це питання грошей. В такій геополітичній... Ні, гроші є. І на це говорять і статистичні дані, і дані аналітичних центрів. Проблема другому – політичне питання. Тому що завжди в економіці є політичне питання. І воно набагато більше, якось, має важелів, чим все інше. Ми повинні розуміти зараз вибори. Вибори, і все-таки вибори в Америці, вони дуже-дуже впливають на рішення багатьох країн, на їхню таку невизначеність щодо багатьох питань. І поки вони не розуміють позицію основного такого гравця геополітичного, як Америка, то ми будемо бачити різні заяви і будемо бачити такі коливання, що заява Столтенберга одна, приймається інше рішення. Але ж є позитив, вони його прийняли, вони його затвердили. Все-таки ми маємо ці кошти на 25-й рік. І це нас теж убезпечує в чому? Тому що, ще раз підтверджу, вибори в Америці, хто прийде в Білий Дім, ми не знаємо, навіть якщо прийде Байден, поки вони будуть там устаканюватися, це теж пройде час. Але ці кошти вже є. Також ми повинні розуміти, що Європарламент теж буде ще до кінця року, у них будуть йти свої процеси. У Франції свої процеси, в Британії свої процеси політичні. Тобто зараз дуже багато політики буде. Тобто вона і так в цьому році у нас перевищує все. Але є цифра, яка затверджена, вони можуть її пролонгувати рішення потім. Я думаю, що це буде пролонговано, або прийнято буде щось іще додаткове інше, воно буде збільшено в терміні, да? так як заявляв Столтенберг. Ви ж знаєте, як розкачується ця вся бюрократична західна машина. Да? Спочатку ми ні, потім можливо, а потім швидко починаємо бігти. Також це буде зрозуміло по позиції, яка на лінії фронту у нас. І як буде себе вести Росія на міжнародній арені, як себе буде вести Китай. Тому багато оцих питань, вони будуть впливати на точку зору країн і на їхні рішення. Але на сьогодні ми бачимо дуже багато таких позитивних зрушень, тому що все-таки країни почали замислюватися, і вони зробили дуже великий стрибок у своїх змінили політичні свої вектори, змінили свої доктрини військово-воєнні. НАТО повністю трансформується, міняється, вони збільшують своє ВПК. Остання заява Столтенберга до членів НАТО, щоб вони збільшили все-таки свої кошти на ВПК. Тому, знаєте, ми будемо жити в турбулентності, до кінця року це точно, тому що у нас цей виборчий процес ще йде, але ця трансформація, вона йде. І Україна все-таки, ви знаєте, дивлячись на ту ретроспективу, як було раніше, да, це відношення до нас, то зараз, враховуючи, що над нами, знаєте, є така тінь оцього Будапештського меморандуму, де ми боїмося, що нам знов щось там дадуть, да, не зрозуміло що, тому і всі це розуміють, оцю тінь, яка от є над Україною. Тому я думаю, що рішення будуть прийматися позитивні рішення. Не спочатку. Ви ж подивіться на Угорщину, да? Яка блокувала все, тепер говорить, да, ми не будемо там приймати, блокувати ми не будемо. Ми не будемо в цьому взагалі приймати участь. І так багатьом іншим питанням. Тому тут потрібно постійно комунікувати,
Україні що ми робимо? Находити точки компромісу, про що сказав пан Фесенко, і то, що ми, в принципі, на сьогодні за 2.5 роки ми дуже багато комунікуємо, ми дуже проводимо багато зустрічей, і ми бачимо, що це дає свій результат. Все-таки ми маємо і Раду Україна-НАТО, ми маємо на сьогоднішній момент гарантії по ППО на цьому саміті, ми маємо гарантії того, що будуть ще додаткові угоди підписані, безпекові, а це дуже добре, тому що це все-таки конструкція нашої незалежності. Це незалежності України і нашої оцей такий фундамент стабільності нашої, який ми зараз будуємо. Саме тому, так, пані Людмила, тут при всіх негативах, які у нас завжди є в геополітиці, але є багато позитивних речей, над якими ми працюємо. Дійсно, пані Людмило, тут прогрес направду є помітним. Ми дуже дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. З нами була Людмила Покровщук, докторка філософії та експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. А ми поки продовжуємо із Володимиром Фесенком. Пане Володимире, давайте до американських виборів тоді. Справа в тім, що американська преса, західна преса, політика, наприклад, пише про те, що Трамп у разі своєї перемоги на виборах, на президентських виборах в Сполучених Штатах, може змусити НАТО відмовитися від розширення на Схід. Він буде лобіювати це нібито. А також позбавити деякі країни Альянсу тієї парасольки і оборонної щедрості. Отут цитата з політика. Оборонної щедрості і гарантій безпеки Сполучених Штатів. Які зміни глобально чекають на НАТО у разі, якщо Дональд Трамп повернеться в Білий Дім? Нема відповіді на це запитання. Крім припущень і очікувань журналістів, окремих експертів. От те, що цитує політик, я читав цю статтю, вони цитують окремих радників Трампа. Причому позиція радників, вона трохи інакша, ніж позиція іншого експерта, представника команди Трампа з фонду Heritage Foundation. Вони трошки не збігаються між собою. Я, ну не тільки я, ну багато хто з експертів знає, навколо Трампа є як мінімум три великих табори, які мають принципові різні позиції щодо безпекових питань. Наприклад, є ізоляціоністи, які категорично взагалі проти участі США в НАТО, взагалі проти активної зовнішньої політики. Але ну навіть американські експерти, в тому числі і близькі до республіканської партії, вони всі розуміють, ну навряд будуть такі кардинальні зміни. США не можуть просто позбутися своїх зовнішньополітичних зобов'язань. Просто так. Тим більше, що тоді це буде прояв слабкості, і, вибачте, тоді почнуться величезні проблеми для Сполучених Штатів, зокрема відносних з Китаєм. Я вже не кажу там про Росію. Тому от цей табір, ну я не думаю, що він буде мати великий вплив саме на зовнішню політику. Але от далі є два ще табори. Один табір каже, головний пріоритет Китай. Да, ми не можемо вийти з НАТО, але ми мінімізуємо наше зобов'язання в НАТО і будемо вимагати, щоб європейці більше фінансували цей альянс, збільшували свої і фінансові витрати, і реальну участь в обороні, щоб не просто американські солдати обороняли, потенційно обороняли європейський континент, щоб це, щоб ну європейців було як мінімум не менше, ніж американців, а в перспективі більше. От про це якраз ті експерти зараз цитуються в виданні «Політико». Але я можу вам сказати, що є і третій табір, який, до речі, зараз так вагомо представлений в Нижній палаті Конгресу США. Всі очільники профільних безпекових комітетів і по зовнішній політиці, по обороні, по розвідці, представники республіканської партії, вони представляють реганістське крило республіканської партії. Ключова ідея реганістського крила – послідовники Рональда Рейгана, колишнього президента США, 80-ті роки. Так от, їх суть їх позиції така – силове стримування і Китаю, і Росії. І вони якраз проти того, щоб США зменшували свою участь в НАТО. Інша річ, сам Трамп неодноразово казав, да, він буде підштовхувати європейські країни, щоб вони збільшили свої витрати як мінімум до 2%, як і вимагає, до речі, статут НАТО. І це зараз відбувається. Якщо коли був Трамп президентом, всього декілька країн мали такий рівень витрат на оборону. Зараз вже більшість країн НАТО
Навіть Німеччина, там у них було трохи більше 1% ВВП на оборону. Зараз вони наближаються до 2%. Країни Балтії, країни Польщі набагато більше мають. Вони перевищили цей показник. І тому є позитивна тенденція от якраз в цьому плані. Тому я думаю, що при Трампі головна проблема, головний ризик – це, я б сказав, нестабільність, певна невизначеність. От якою саме буде політика Трампа по відношенню до НАТО. Але я не думаю, що так буде, знаєте, одномоментно, що от виходять з НАТО або там мінімізують свою участь в НАТО. Це навіть юридично і політично, і організаційно зробити не так просто. І буде великий спротив в самих Сполучених Штатах, і, зокрема, в Республіканській партії. Тому я в цей сценарій мало вірю, але дійсно Трамп може вимагати від європейців більших витрат на оборону, і більше, скажімо так, більше організаційної активності, матеріальної активності в рамках НАТО, зокрема, як допомозі України. І, в принципі, самі європейці зараз це розуміють. От деякі рішення, про які я згадував, те, що логістика має перейти з Рамштайну на саме НАТО, логістика воєнної допомоги Україні. Це як страховка від Трампа, щоб якщо США будуть менше брати в цьому участь, щоб НАТО і європейські держави могли здійснювати цей процес самостійно через механізми НАТО. Так що я в даному випадку, я не такий великий оптиміст щодо Трампа, але і не песиміст. Я думаю, що Трамп, головна проблема Трампа саме невизначеність. Можуть бути коливання в певних от конкретних рішеннях. Але в цілому все ж таки США збережуть свою участь в НАТО і також будуть зберігати допомогу Україні. Хоча з великою вірогідністю команда Трампа буде підтримувати тему ідею переговорів з Росією, але не на російських умовах. І допомога Україні, вона залежатиме від воєнної ситуації і від поведінки Росії, поведінки Путіна. І деякі якраз експерти з команди Трампа йому радять, що якщо Трамп, якщо Путін буде посилювати наступ на Україну, не буде погоджуватись з пропозиціями Трампа, тоді воєнну допомогу Україні треба збільшити. Тому подивимось, як буде конкретна ситуація розвиватися. Зараз головне тримати контакти з представниками Республіканської партії, з певними людьми з команди Трампа і оперативно реагувати на ті зміни, які можуть відбуватися в випадку, якщо Трамп прийде до влади. Знову ж таки, Володимире В'ячеславовичу, лишайтеся в нашому ефірі. Ми з вами ще не прощаємося, поки доєднаємо Максима Несвітайлова, експерта-міжнародника. Максиме, вітаємо вас в нашому ефірі. Я пропоную поговорити ще про річ, яку називають або дорожньою картою, або домашнім завданням. От для того, щоб Україна почала перемови про членство у Європейському Союзі, нам, українському уряду і багатьом іншим інститутам, і Верховній Раді потрібно було виконати 7 ключових завдань або 7 ключових реформ. Чи виконала все Україна на шляху до НАТО або зближуючись до НАТО? І з чим нам варто ще попрацювати, якщо щось не виконали? Головна вимога, яку нам потрібно виконати, щоб стати членом Альянсу, це перемогти Російську Федерацію. Це дуже очевидно, про це в тому числі Сполучені Штати Америки говорять прямим текстом. І у нас з приводу цього, як я розумію, також жодних ілюзій немає. Я бачу ще один варіант, як ми можемо стати членами Альянсу без перемоги над РФ. Це якщо війна просто масштабується, і до неї вже так чи інакше будуть залучені інші члени НАТО, то і тоді не буде приводів стримуватись, і Україна стане членом Альянсу. Поза тим, звісно, є ще ряд вимог, яким нам потрібно відповідати. Це, там, зокрема, понизити рівень корумпованості всередині України, там провести ряд реформ, які сприятимуть загальній організаційній уніфікації з військами Альянсу. Хоча, судячи з того, що зараз говорять європейці, там уніфікація – це не найсильніша, скажімо так, сторона НАТО. Тим не менш, глобально існує два сценарії. Це або після нашої перемоги над Російською Федерацією, або після масштабації конфлікту. І так ми станемо членами Альянсу. Це фактично дві ключові вимоги, які реально мають значення.
Тому що питання нашого входження до Альянсу, воно різниться з питанням входження до Європейського Союзу. Це не тільки про виконання якихось пунктів проведення ряду реформ, це вперше, ну, і входження в Європейський Союз – це питання політичної волі багато в чому. Але там, принаймні, не так багато перепон, тому що у ЄС, як інституції, не так багато буде зобов'язань стосовно України, самобезпекових зобов'язань. Володимире Вячеславовичу, адресую ще до вас про чинник або фактор Росії. Чи зараз вона, зокрема російське керівництво, і божевільна його частина, і більш раціональна, посилили усілякі антиукраїнські, антинатівські заяви, ну, словом, усіляко показують своє обурення. Чи здатні вони якимось чином повпливати на цей саміт або на ті ж самі формулювання, з котрих ми починали? Ну, я два слова скажу ще про механізми, попереднє питання, тому що один такий механізм, він є. Минулого року якраз на Вільнюському саміті ухвалили, що замість membership action plan, от про що ми мріяли багато років, сказали, не треба, буде швидше, коротше, але затвердили інший механізм, от щорічна програма. У нас раніше були щорічні програми, але зараз це от набір конкретних реформ, конкретних дій. Текст опублікований був ще наприкінці минулого року. Але от що важливо, частина зобов'язань, які стосуються, наприклад, боротьби з корупцією, внутрішніх інституційних реформ, демократизації, все це буде по лінії європейської інтеграції України. От прибрали дублювання. От це важливий момент. А от інтеграція безпекова, там, реформи безпекових структур, тому що тут ми зависли трошки по СБУ і по деяких інших наших безпекових структурах. Інтеграція там на підстандарти НАТО. От тут якраз рух іде, і там прописані конкретні речі, вони не такі вже величезні, масштабні. Думаю, що якраз на саміті в Вашингтоні буде певний звіт України, проміжний звіт про виконання цієї річної програми. І подивимось, що буде далі. Я думаю, що от для нас головне продемонструвати, що ми інтегруємось, ми робимо практичну роботу, виконуємо оці конкретні реформи, інституційні завдання, які перед нами поставила штаб-квартира НАТО. Там не так, як з Європейським Союзом, там, можливо, трохи менше конкретизації і трохи більше пунктів. Але, тим не менше, і процес іде активно. По Росії. Це принципове питання. І дискусія, насправді, іде зараз не тільки в самому НАТО, скільки навколо НАТО. От з'явився лист деяких американських професорів, експертів з безпекових питань, які закликали НАТО не поспішати з прийняттям України в склад Північно-Атлантичного альянсу, тому що це загроза війни з Росією. От така думка є. Серед політиків, політичних лідерів країн НАТО, до речі, ну, такої великої дискусії не йдеться. Там є політичний консенсус щодо прийняття України в перспективі в склад НАТО, але після війни. Але от деякі експерти, є і деякі політики, зокрема от і в США, і серед команди Трампа, є дійсно прихильники того, що давайте, ну, щоб прибрати от цю тему конфлікту з Росією, давайте так скажемо, ну, ми Україні будемо допомагати, надамо певні гарантії безпеки, але без членства в НАТО. На жаль, така позиція вона є, вона не домінує зараз. Проте її ігнорувати не можна. Однак, от що важливо, зараз всередині НАТО і політики, і воєнні експерти, політичні експерти, абсолютна більшість, все ж таки вважають, що Україна має отримати членство в НАТО. Ситуація не така, яка була в 2008 році, коли на Бухарестському саміті НАТО Україні Грузії відмовили навіть от в membership action plan в цьому перехідному періоді в набутті членства в НАТО. Зараз є певний політичний консенсус щодо перспективи членства. Є розуміння того, що якщо зараз піти на поступки Росії, а Росія ж вимагала і до вторгнення, я нагадаю, вони наприкінці 2021 року, сам Путін і російський МЗС заявили ультиматум фактично для Сполучених Штатів і НАТО, що ви маєте відмовити офіційно і публічно в перспективі членства України в НАТО. Більше того,
Росія почала вимагати, щоб НАТО відійшло на кордони 97-го року. І тоді Сполучені Штати і НАТО сказали, ми готові з вами розмовляти про безпекове питання в Європі, але ми не будемо виконувати ваші вимоги, ваші ультиматуми. Оце принципово важливо, і тому я думаю, що російський чинник, перш за все, війну Росії проти України будуть брати до уваги, але на поступки Росії йти не будуть, тому що це буде прояв слабкості, і є розуміння, якщо піти на поступки Росії, Росія тільки буде посилювати своє нахабство і буде висувати нові ультиматуми. Тому я думаю, що позиція НАТО буде принциповою в цих питаннях. Так, і важливо, щоб і позиція України також була принциповою у питанні, що ми будемо далі продовжувати реформи і також старатися рано чи пізно долучитися до Альянсу і стати його повноправним членом. Дякую вам, пане Володимире, що ви були сьогодні з нами. Це був Володимир Фесенко, політолог, а ми продовжуємо із Максимом Несвітайловим. Пане Максиме, власне, коли ми говоримо про справедливий мир для України, чи можливий він в майбутньому без вступу до НАТО, в принципі, як, наприклад, озвучив американський президент Джо Байден про те, що забезпечити справедливий мир для України не обов'язково це має бути про вступ до НАТО. Як ви вважаєте, чи можливо це без участі України у будь-якому військово-політичному альянсі? Поки немає альтернативи НАТО, це неможливо. Хіба що Сполучені Штати Америки зможуть телепортувати Російську Федерацію на інший континент, і тоді дійсно ми зможемо говорити про стабільний справедливий мир для України без членства в НАТО. Інших варіантів зараз просто не існує. Або давайте тоді повернемо Україні третій за розміром ядерний потенціал, тоді також можна буде говорити про справедливий мир для України. Інших варіантів просто не існує. Було б насправді просто прекрасно, якби вдалося телепортувати Росію десь подалі, бо якби просто на місці цієї величезної країни з'явилося море чи щось приємніше набагато, ніж Російська Федерація для сусідства із нами. Але, на жаль, на це сподіватися поки що не варто. Дякую вам, пане Максиме. Це був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Спасибі вам. Далі ми теж поговоримо про Росію, точніше про те, до чого вона вдається, до яких ганебних... До чого вона докотилася, До яких ганебних вчинків у зовнішній політиці, зокрема у шпигунстві. Російська влада шукає по всьому світу мертвих дітей, щоб вкрасти їхні особистості для своїх агентів. Про це заявив німецький журналіст Флоріан Фаде в інтерв'ю виданню Bild. Шпигуни десятиліттями живуть із фальшивою ідентичністю. Вони створюють сім'ї, де навіть діти не знають справжнього життя батьків. Журналіст розповів, що російські, а раніше радянські дипломати гуляли кладовищами і шукали померлих дітей. Переписували їхнє ім'я і дату народження. Обирали саме неповнолітніх, бо про них мало відомо. Потім підробляли свідоцтво про народження. Зокрема, в 2013 році в Німеччині судили, а потім вислали в Росію двох агентів, які довго жили в країні, зображаючи сімейну пару. Говорити про російську агентуру, яка оплутала уже весь світ і використовує ось такі навіть ганебні методи, ми будемо із Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук та керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітання вам, пане Олександре. Вітаю. Отже, такі дикі методи використовують російські шпигуни, шукаючи на цвинтарях і викрадаючи особистості мертвих дітей у інших країнах. А зараз розвідки європейських країн подекуди доволі часто попереджають, що шпигуни російські активізуються на території Європейського Союзу. То як ви вважаєте, чи підіймають зараз голову ті, хто вже по 30 років, а то й більше, живе в Європі під іншим ім'ям? І чи дійсно зараз прокидають оті російські і ще, можливо, навіть радянські консерви? Дійсно, описане розслідування дуже схоже на серіал «Американці», якраз про радянських агентів, які діяли в 80-ті роки в Штатах, а насправді були закинуті набагато раніше і повністю інтегрувалися. Тепер можна знімати серіал «Німці» по цій історії, по реальних подіях.
Я думаю, що дуже багато даних дійсно про роботу, активну роботу росіян в Європі, до речі, в тій же Німеччині. Я думаю, що такі випадки, про які писали німецькі колеги, ну це надто затратно, це дуже дорого, це дуже важко. І я думаю, все ж таки таких сплячих агентів, ну їх підготувати і інкорпорувати в суспільство, мені здається, така штучна акція. Набагато простіше працювати там з, ну таке неполіткоректне слово, русаками. Це вихідці з Радянського Союзу, з Росії, хто переїхав, але хто дуже сильно ідентичність все одно зберігає цю російську, і ну, фінансові стимули також є доволі гарними стимулами, важливими стимулами. Тому вони, в них є не те, що легенда, в них є абсолютна така легальність, не треба нікого нікуди закидати, все вже зроблено. І Б, вони ідеологічно вже готові до співпраці, і тим більше фінансово. Ну і крім того, просто ми з вами також знаємо багато прикладів просто найму людей всліпу, місцевих, не влаштованих кримінальних елементів з колишніх республік Радянського Союзу, не обов'язково Росії, вихідців з Росії, навіть із України є, на жаль. Але більшою мірою в там Казахстан, Молдова і так далі, і так далі, які також є російськомовними, які також можуть використовувати, виконувати ті чи інші акції, наприклад, прямі акції. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як виглядають зараз ось ці російські шпигунські мережі? Від чого надходить найбільша небезпека? Ми пам'ятаємо, як в 2022 році і 2023 році посольства різних європейських країн масово висилали російських дипломатів, заявляючи, що вони не мають ніякого стосунку до цієї самої дипломатичної роботи, а вони є представниками або ГРУ, або російського ФСБ і так далі. То як зараз виглядають ці мережі і від кого найбільша небезпека надходить? Від посольств чи від отаких от завербованих людей, про котрих ви розповідали щойно? Ну, на жаль, посольства, те, що їх висилали дуже багато надлишкових, скажімо так, співробітників, це хоч і мало ефект, але все одно навіть розслідування нещодавнє, воно показує, що не до кінця. По-друге, ну тут же ж треба з вами ще нам розібратися. Ми ж говоримо не лише про якісь там голівудські сценарії, коли людина заходить там в будинок, фотографує на цей потішний фотоапарат якісь там маленькі документи. Ми ж говоримо також про інформаційно-психологічні акції і психологічні кампанії навіть, які проводяться російськими спецслужбами і використовують для цього місцевих, вони можуть бути віддаленими. Ось, будь ласка, нещодавно, навіть не треба до Європи звертатися, ось, будь ласка, в Одесі кілька молодих дівчат викрили наші контррозвідники, і ці дівчата зливали дані про військових, про розташування. І все це було зроблено онлайн, просто переводячи їм гроші на якісь там криптогаманці чи просто на карти. Тому оця можливість робити якісь і інформаційно-психологічні операції, і підтримуючи їх акції, формуючи акції онлайн, це також воно звернулося. От, будь ласка, на днях з'явилося розслідування велика The Insider Христа Грозєва, якраз йде, розповідається про великий проект СВР російської. Вони туди підтягнули ФСБ і ГРУ. І також вони там якраз приклади, коли для прямих акцій там графіті, якісь там заворушення наймалися люди, які вже там живуть. Які, ну, не треба їх нікуди закидати на парапланах, на парашутах. Не треба ніякої Джеймс Бондчини вигадувати. І якраз ця мета, воно досягалася впливу на аудиторію через
таргетовану рекламу, через якісь вкиди, діпфейки. Тобто для цього не потрібно бути там, не потрібно бути на місці. Вони це робили на віддаленні. Більше того, самі навіть робота з діаспорами, знову ж таки, є ж діаспори. Ми ж також розуміємо, що є діаспори, з якими дуже добре налагоджені не лише етнічних росіян, тих самих кавказців. Тому навіть куди їздили ці куратори чи розробники цього проекту великого, який діє з 22-го року, ну, судячи з розслідування з документів, вони їздили не в Європу, вони їздили по Росії, Владикавказ, Іркутськ, але їм не треба було їхати в Європу, вони звідти керували. Ну от коли тому говорити про Європу, той же Христо Грозів, про котрого ви згадали, що Австрія перетворилася на такий саме хаб або осередок розповсюдження. Багато саме цих дипломатів, які були вислані, вони переїхали просто в Австрію. І там на маленьку Австрію зараз близько 500, я читала, дипломатів російських. Ну так, я пропоную ще кількома словами згадати про цілі. Які передусім цілі? Ви згадували графіті намалювати, заворушення, але що найсмачніше для от таких російських людей або росіян чи завербованих шпигунів на території Європи? Ну, найсмачніше, напевно, підірвати якийсь склад, як це вже було, наприклад, в Чехії чи Болгарії, але зараз вже не такі розслаблені спецслужби тамтешні, я думаю, там також контррозвідувальні серйозні заходи. Загалом найбільша, ну і якраз у Грозєва це гарно показані приклади на прикладі документів, ну ми, в принципі, це і так бачили, і без цього розслідування. А найголовніше це підрив, перше, підтримку України, по-друге, це розкол всередині Європи і розкол в Північно-Атлантичному альянсі між Сполученими Штатами та європейськими країнами. І якраз на це така стратегічна мета, всі стратегічні наративи, вони направлені на ці основні цілі. І всі акції, які описані там, які загалом в багатьох інших розслідуваннях розкриті, направлені саме на це. Посіяти страх, посіяти невпевненість, посіяти сумніви. І якщо не вдається російську точку зору прийняти, не стати там проросійськими політиками, як, наприклад, той же Орбан, то хоча б перестати підтримувати Україну. Вони там всі однакові, це їхні якісь там внутрішні суперечки, навіщо ми за це повинні платити, і внести розкол, що американці нас не захистять, ніхто нас не захистить, кожен сам за себе, а взагалі мігранти – це найголовніша проблема. От, до речі, і про мігрантів, і про біженців також хотіла запитати. І з тими, хто вже вкоренився і давно живе в Європі, так складніше, я маю на увазі. Їх потрібно було туди відправити і вигадати їм цю легенду ще там десятки років тому. Але ж є новий етап, і після повномасштабного вторгнення Росії до України розпочалася активна міграція населення, в тому числі і українських біженців, які могли сказати про те, що вони втратили документи. І це здається прекрасним шансом для оцього російського шпигунського десанту, щоб прикинутися саме українськими біженцями. Чи є ця проблема і чи навчилася Європа цьому протидіяти? Ну, насправді, там вже якраз з окупованих територій можна було просто друкувати паспорти. Це навіть ще з 2014 року, там вже було захоплене обладнання, і про це навіть ще в 2015-2016 були відомості, що дійсно з окупованих територій ці фейкові, тобто вони справжні матеріали, але вже не були українськими уповноваженими особами і органами видані. Мені здається, тут ще дуже важлива історія, що загалом російських релокантів, яка ця кількість, це сотні тисяч, більше того, вони виїхали на такі нейтральні країни, як то Казахстан, Грузія, після того вони могли подорожувати і шукати допомогу. Балтійські країни також, хоча там до них дуже таке обережне ставлення зараз. Тому так, це ще одна можливість для них потрапити до Європи і бути там. Однак проблема в тому, що до них все ж таки є
таке ставлення, це ж розуміють і інші спецслужби, і так само вони не легалізовані до кінця, вони є релокантами, вони є біженцями. А от якраз покоління 90-х років, які виїхали одразу після падіння Радянського Союзу, які там інтегрувалися, які вже там друге покоління, от з ними набагато простіше працювати і набагато простіше їх, ну, навіть не легалізувати, а використовувати. Тому що все ж таки релокант є релокант, біженець є біженець, він нещодавно переїхав. Я пропоную ще ось що зазначити. Коли говорити про агентурні мережі і коли йдеться саме про російські, до них особлива увага. А чому до них така особлива увага? Вони настільки вправні, майстерні, настільки шкідливі. Чому так не говориться, як про російські, наприклад, про китайці, який також займається і промисловим шпигунством, і всім іншим? От що в російських так? Чому вони такі ефективні? Ну, якраз це описується тим, що написано в цих злитих документах розслідування, відкинути будь-які моральні і інші принципи, перестороги, все заради мети. Тобто ціль виправдовує всі засоби. Якраз ви правильно сказали, що Китай якраз зацікавлений в економічному домінуванні, в промисловому, в першу чергу, шпигунстві, в здобутті великих цікавих проєктів і ідей і технологій. Росіяни якраз зацікавлені в тому, що Медведєв нещодавно говорив, там писав, що ми там влаштуємо війну на території Заходу, вони бояться. Насправді ці елементи вже відбуваються. І намагання росіян, я думаю, дуже багато про що ми з вами не просто не дізнаємося, але тим не менш вони намагаються робити диверсії, вони намагаються шкодити, а не отримувати в першу чергу ці технології. Тобто воно є більш така, ну, більш прямі акції у них є. Вони більше не на те, щоб здобути знання і технології, не для того, щоб нашкодити і посіяти якийсь страх. Тому це перше. По-друге, росіяни використовують дуже сильно. Фактично, вони випанізували будь-що. От все, що можна використати, вони використовують в якості зброї. Якщо треба якусь акцію підтримати спортивними засобами, тобто якимось там виступом, а потім, щоб ця людина про щось сказала, цей спортсмен, вони це використають. Якщо релігійні організації, пов'язані з Російською православною церквою, можуть бути використані для пропаганди чи організації чогось, вони це використають. Зараз дуже активно росіяни використовують, от якщо їм забанили спорт, їм прискіпливо увага до Російської православної церкви, зрозуміло, до дипломатів, вони зараз дуже активно використовують музеї. Виставки, музеї, ну це ж не політика, ну це ж культура, ну ви ж не будете кенселити російську культуру, це ж там Пушкін, Достоєвський, Айвазовський і так далі, і так далі. І якраз оці спілки інтеркультурного співробітництва, яке начебто не поза політикою, насправді курується СВР майже відкрито. І якраз це ті шпарини, через які росіяни намагаються проникати в ідеологічній сфері, в європейський простір. Це постійні, якщо подивитися, наскільки вони активні в цих виставках і музейних подіях, це дійсно масштаб, ну, потрясає. І культура – це також інструмент, яким вони, ну, просто безсовісно користуються. Ну і тут ще варто додати в інструменті культури, згадати, кого вони або що вони привезли на цьогорічний Венеційський фестиваль. Вони привезли стрічку художню, нібито від режисера-ліберала про Україножера, ну і взагалі покидька Едуарда Лимонова. Сподіваємося, от із цим розширенням
їхніх мереж у Європі, буде зростати і ефективна протидія наших європейських партнерів, ну і, зокрема, всіх наших сусідів, оскільки, як ми бачимо, практично вони шкодять і через їхню діяльність вибухають навіть склади із технікою і боєприпасах у європейських державах. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, а також керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. А тим часом Україна з нетерпінням вглядається в небо і очікує на F-16, а ворог понад усе хоче знищити ці літаки. Українці покладають величезні надії на появу винищувачів в Україні, але чи дійсно змінять американські літаки перебіг війни, чи дійсно ми зможемо переграти, отримати ініціативу у небі, про це ми подискутуємо і далі. Влада Нідерландів видала офіційний дозвіл на експорт 24 винищувачів F-16 Україні. Перші літаки мають відправити найближчим часом. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Олорнен у листі до Палати представників парламенту країни. Точну дату, коли винищувачі будуть в Україні, і кількість їх у першій партії поки що не уточнюють. У нас у студії сьогодні гість Анатолій Храпчинський, експерт із авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас в нашому ефірі. Ми неодноразово зустрічалися тут і говорили про терміни поставок F-16. Як би ви зараз окреслили, коли літаки з'являться в українському небі? Ну, знов-таки, всі фактори підтверджують того, що це буде зовсім скоро, тому що у нас є і підготовлені інженери, склад, і у нас є підготовлені вже пілоти. Додатково видано лист щодо передачі, можливості передачі 24 літаків. До речі, це за кількістю це дорівнює одної ескадрилі натівського зразка, тому що натівський зразок ескадрилі це налічує близько 18-24 літаків. Тому, в принципі, я думаю, що найближчим часом ми можемо отримати перші літаки і вже будемо їх використовувати для захисту повітряного простору. Ну і бачимо, як ворог активно починає працювати по наших літовищах. Слід зауважити, що в останні 3 місяці практично намагаються активно бити по всіх літовищах, як на Західній Україні, так і в прикордонній і прифронтовій зоні. Тут я би зазначив, що за минулий місяць близько 6 ударів було комбінованих ракетами крилатими і балістичними. Додатково вони намагалися 14 разів проникнути за рахунок ударних дронів «Шахет». І плюс щоденно, ми бачимо, щоденно вони працюють по прикордонних аеродромах і намагаються пробувати нашу протиповітряну оборону. А справа в тому, що росіяни, вони намагаються вистежити і перевірити, чи, можливо, вже ці літаки є в Україні. Чи зараз ударів побільшало, тому що вони пробують нищити інфраструктуру, щоб ми не могли прийняти ці літаки? Чи і одне, і інше, можливо? Насправді, те знаряддя, яких у них є, воно не знищить інфраструктуру настільки для того, щоб не можна було експлуатувати літаки F-16. Зрозуміло, що вони намагаються там вибивати можливі об'єкти, які можуть бути приховувати наявність літаків, тому що, знов-таки, головна задача зараз велику кількість, так би мовити, капонерів, і щоб було незрозуміло, в якому з них стоять літаки. Але тим не менш, тут слід зауважити, що і в принципі тактика обстрілів з боку Російської Федерації дещо змінюється, і це показує на те, що вони намагаються перепровірити, чи є насправді вже літаки, і чи будуть вони вже виходити при якійсь загрозі для того, щоб закривати повітряний простір. Тому, в принципі, тут вони намагаються вирішити 2 задачі. Це, по-перше, нашкодити щодо інфраструктури для можливості розташування літаків, і подальшому виявити, чи є вже ці літаки у нас. А яким чином вони можуть нашкодити? Чому саме? Об'єктам навігації, полотно вони можуть пошкодити? Знов-таки, я пропоную ще зупинитися. Ви ж, мабуть, бачили відео, яке поширювало російське міністерство оборони по цих атаках українських аеродромів. Там вони показували якраз укриття, що вони вишуковують укриття, ті самі копаніри, про які ви зазначаєте. Знов-таки. Так на що вони полюють? З огляду на ті відео, які розповсюджувала російська пропаганда, слід зауважити, що були удари по аеродромах, але удари були поряд з руліжними дорожками, поряд з стенками літаків, і в ніякому разі не було такого попадання, як у нас було, наприклад, при ударах про Міг-31 в Більбекі, коли було прицільно знищено 2 літаки. Але тим не менш, знов-таки, повертаючись до основної тематики, насправді є велика кількість засобів, які забезпечують польоти. Безпосередньо, як і
транспортні засоби, які там можуть заправити літак або забезпечити його живленням під час стоянки на аеродромі, додатково засоби, які забезпечують зліт-посадку літаків. Це все може бути, ну, це все для них є потенціальною ціллю. Тому, в принципі, на мою думку, вони це намагаються зробити, але у них дещо не виходить. Зрозуміло, що на фоні тої кількості, скільки було обстрілів, тут головне зрозуміти, що насправді, якщо навіть порівняти червень, я повторюсь по цифрах, 6 масованих ракетних комбінованих ударів, 14 ударів завдяки дронам «Шахет» і щоденно удари по прифронтовій і прикордонній зоні. І тут у них щось вийшло, і вони починають це показувати, активно фільмувати. Ну, звісно, що вони ж не показують, коли в нас не виходить. Тому і насправді тут слід зауважити, що наші аеродроми захищені. Просто так, це війна і, можливо, удари по нашим об'єктам. І це дійсно зрозуміло. І тут треба ставитися до цього серйозно і розуміти, що насправді, як ми захищаємо, все ж таки сильніше набагато, ніж те, що вони можуть протиставити. А наскільки дієвими є певні хитрощі у вигляді зображень, бортів, макетів, навіть надувних літаків? Це ефективно працює? Ворог ведеться на це? Безумовно, створення макетів наявності літаків, ми зараз кажемо не про феєричні малюнки на аеродромі російських художників, але тут слід зазначити, що насправді, якщо ми кажемо про макет літака, є надувні макети, є там зробляться з легких матеріалів, то це насправді дієве. Тому що ворог все одно намагається, ми бачимо, працювати, наприклад, тими ж самими розвідувальними дронами, намагається отримувати певну інформацію. Щоправда, от, знов-таки, слід повернутися до важливої такої інформації, що вони почали використовувати активно розвідувальні дрони після того, коли Україна позбавила Росію можливості радіолокаційного виявлення будь-якого повітряного об'єкту на території України. Тому що ми ударили по радіолокації А-50-х два знищено, знищено система «Неба-М» в Криму, знищено, наприклад, той же самий контейнер на території Російської Федерації, Воронеж і все інше, все це, то, що входило. В Криму знищена система керування супутниковими об'єктами, які займаються пасивною і активною радіолокацією. Тобто ми кажемо про те, що ми частково позбавили Росію можливості дивитися вглиб України. Тому ага, вони починають використовувати і стали більше розвідників, да, оцих орланів, да, тому тут важливо зрозуміти, це не те, що ми не можемо знайти протидію, просто їх стало набагато більше. Це так само, як стало набагато більше кабів, коли вони відчули, що вони працюють. І тому, насправді, тут важливо зрозуміти, що це не результат якісної роботи Росії, це результат безнадійної роботи. Тобто вони вимушені використовувати орлани. Ну і, звісно, що вони потім можуть фільмувати. А як і зменшити цю кількість? Яким чином боротися? Ну, дивіться, вони залітають так глибоко до України, вони висять над українськими литовищами. Так, як зробити так, щоб вони не залітали і пошвидше падали? Я думаю, що, ну, знов-таки, є рішення. Ми працюємо, у нас є декілька рішень вже, які ми скоро представимо. Є вже протидія, ми бачили всі відео, коли FPV-дрони збивали розвідувальні орлани російські. Ми бачили застосування літаків легкомоторних, як на кшталт Як-52. Тому, в принципі, рішення буде. Стосовно того, коли воно буде, давайте згадаємо, що ми з вами десь півтора роки тому, два роки тому активно спілкувалися, і що робити нам з шахедами. Зараз шахеди нищаться. Тобто рішення буде знайдено. Зрозуміло, що нам хочеться, щоб ми були готові наперед, але війна динамічна. Війна не схожа на будь-які війни, які були до цього. Тому треба зрозуміти, що і в подальшому будемо стикатися з новими викликами, але рішення буде знайдено обов'язково. Так, потрібно якомога більше заплутувати ворога і намагатися самостійно розплутати все те, що вони нам пропонують, і запропонувати також якусь протидію. А наскільки необхідно в такому разі, щоб частина цих винищувачів, на які ми чекаємо, вона базувалася постійно в аеродромах за кордоном? Дивіться, на мою думку, те, що буде базуватися за кордоном, це ті літаки, які ще не буде підготовлених пілотів.
або інженерного складу, який може обслуговувати. Хоча з огляду на ту кількість інженерів, скільки вже ми готові, то я думаю, що більшість літаків ми зможемо вже обслуговувати. Але питання ще й в пілотах. І тут слід зауважити, що за рахунок того, що у нас є широка програма щодо навчання пілотів, це і курсанти, які не мали жодної години нальоту, і пілоти з бойовим стажем, і взагалі перехід розрахований на 2 роки, то зрозуміло, що поетапно ми будемо отримувати як літаки, так і пілотів. І звісно, що ці літаки, які будуть знаходитися за кордоном на тимчасовому збереженні, вони можуть бути експлуатовані нашими пілотами для, наприклад, перепідготовки, для подальшого навчання і вдосконалення своїх професійних навичок. Тому, в принципі, тут слід зрозуміти, що навіть якщо ми отримуємо зараз, от найближчим часом, ці 24 винищувача від Нідерландів, то це доволі таке потужне підсилення. У нас активно спілкуємося ми щодо того, чи насправді вони будуть геймченджером, чи насправді вони допоможуть Україні, наприклад, наблизити перемогу. Тут слід зрозуміти, що ми отримуємо інструмент, якого в Україні не було, і точніше, інструмент, якого не вистачало насправді, тому що ми бачили проблематику з авіацією з перших днів війни, і ми намагалися, вишукували літаки старі радянські по країнах колишнього Варшавського договору і так далі. Але тим паче тут слід зрозуміти, що ми зараз отримуємо зброю, яка високотехнологічна, яка гарантовано може спротиставити будь-якому російському літаку, тому що, знов-таки, повторюсь, я постійно це кажу, в Росії немає літаків 5-го покоління, єдиний літак 5-го покоління – це Су-57, і 4-го плюс у них, точніше, єдиний літак 4-го плюс покоління – це Су-57. От, не до 5-го покоління, не до 5-го покоління, але 4-го плюс його можна назвати. Mm-hmm. А от все те, що у них є, це 4-го покоління літаків. Про кадри російської пропаганди пропоную поговорити далі. Спочатку інформацію від командувача повітряних сил Миколи Олещука. 2 липня у своєму телеграмі він написав, цитую, «Вкотре знищені в лапках ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання. Пілоти завдали нищівного удару по складу боєприпасів в Криму». Кінець цитати. Саме так Олещук відповів на істерику російських соцмереж, які гучно кричали про ракетний удар по аеродрому в Миргороді. Там начебто були знищені 5 українських Су-27, які стояли просто неба. Пізніше часопис Forbes написав, що 6 літаків стояли на видноті, а «Іскандером» були зруйновані 2. Офіційно командування нічого не коментувало, а екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат написав у Фейсбуці, удар був, є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує ворог. Військові не приховують, що росіяни щотижня намагаються атакувати наші аеродроми і Миргород, і Староконстянтинів та інші. І про це ми поговоримо детальніше із Богданом Долінце, авіаекспертом, і долучається зараз до нашого ефіру. Вітання вам, пане Богдане. Вітаю. Отже, останніми місяцями українські військові також наполегливо атакували російські ППО у Криму, а ворог, навпаки, гатив активно по нашій інфраструктурі, по нашим литовищам, які готуються до прийому F-16. Бачили удари і спроби знищення інфраструктури, та, можливо, теоретично, вони намагалися навіть поцілити у F-16, які вже могли бути на місці. Наскільки складно створити безпечну інфраструктуру для такого борту, як F-16, та чи зможемо ми їх захистити на наших аеродромах? Так, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що після появи F-16 на території України вони точно стануть топ-цілю номер 1, як того часу було з тими самими установками Patriot, або, наприклад, як це було із західними танковими платформами, такими як Bradley тощо. Тому, звісно, маємо розуміти, що ворог точно буде готуватися, як тільки буде підтверджено, що ці літаки знаходяться на території України, ми побачимо ще не одну спробу уразити їх. Звісно, треба бути готовим до того, що якісь літаки в тому числі можуть потрапити під такий удар. Ось щодо захисту літовищ, ми бачимо на сьогоднішній день йдуть продовження перемовин і вже позитивне рішення щодо посилення системи протиповітряної оборони України, і це може бути в тому числі для захисту відповідних авіаційної інфраструктури України, ось передача і додаткових установок комплексу Patriot. Ось, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що ті
об'єкти або ті міста, які захищені саме основою Compatriot, вони в тому числі можуть протистояти навіть найсучаснішій і найпотужнішій російській зброї. Це на сьогоднішній день мова йде про аеробалістичні ракети типу «Кінжал», і успішно їх знищувати. Крім того, якщо говорити про інфраструктуру, то зрозуміло, що різні аеродроми мають різний ступінь підготовки. І якщо західні аеродроми готувалися ще з радянських часів, як аеродроми для наступу на Європу, вони мають велику кількість підземних бункерів, тому зрозуміло, що частина літаків, можливо, буде десь базуватися, в тому числі і на західних аеродромах. Центральні і східні аеродроми України переважно або не мають таких укриттів достатньо серйозних, або там, де вони є, то вони, їх кількість достатньо обмежена. Ось тому, що в принципі Радянський Союз якраз фактично будував ці аеродроми як тилові. Ось, а аеродроми на Західній Україні, прикордонні з Європейським Союзом, вони будувалися як аеродроми для наступу, відповідно, вони мають захищену інфраструктуру, яка здатна витримувати в тому числі ракетні удари. Тобто найефективніший метод захисту – це ховати літаки, правильно? Це 100% гарантія. Дивіться, є різні засоби ураження, в тому числі так звані засоби ураження, які здатні вражати навіть захищені бункери багатоповерхові, тому зрозуміло, що для захисту має бути комплексні. Це і певна посилена або забезпечена багатошарова система протиповітряної оборони, це в тому числі захист від можливих дронів-розвідників, які можуть розвідувати територію для того, щоб зрозуміти, де знаходяться ті чи інші борти. Це в тому числі достатньо сильна система внутрішнього контролю для того, щоб не було витоку секретних даних, яка допомогла б ворогу зрозуміти, де справжні літаки, де їх мережі, а де, в принципі, літаків немає, але створено видно, що вони там є. І, звісно, це має бути комплекс мір, в тому числі так званих візуальних засобів. Тобто ми розуміємо, на сьогоднішній день так званого туману війни не практично не існує. Тобто є супутникові канали для отримання інформації, є і відповідні дрони-безпілотники, які здатні здійснювати огляд певної території. І зрозуміло, на сьогоднішній день перемагає лише та сторона, яка найбільш розумною, яка здатна створити умови, коли ворог може повірити в певні речі, в тому що, наприклад, якщо раніше було прийнято малювати літаки на асфальті, ось, і це з точки зору там ще радянських технологій з супутників було практично неможливо відрізнити справжній літак намальованого. То на сьогоднішній день ми бачимо, що намальовані літаки це вже минуле століття, і в першу чергу виходять на перший план уже у монтажі 3D-моделі. Тобто це і надувні засоби, це і засоби створені вже з фактично майже реалістичні макети, які там з десятків метрів можна реально відрізнити це справжній літак чи макет. І та сторона, яка більше таких засобів створить і введе іншу сторону в оману, там справді отримає перевагу. Пане Богдане, а якого ресурсу ППО потребує одне литовище для того, щоб його можна було сказати, назвати повністю захищеним, прикритим? І чи будуть, як ви вважаєте, ці питання з додатковими системами ППО ключовими на саміті НАТО, який має відбутися найближчим часом, враховуючи, що ми ж і літаки чекаємо також уже в липні? Дивіться, якщо говорити про захисту ресурсу, не може бути достатньо ресурсу ніколи. Інше питання, має бути просто певний якийсь очікуваний можливий об'єм атак, тобто ми розуміємо, якщо це там запуск декількох десятків ракет, це одні вимоги, якщо це запуск сотні ракет, це зовсім інші вимоги. Тобто для того, що не можна захистити на 100% від, умовно кажучи, одночасної атаки, там десятків дронів і десятків ракет. Тобто, в принципі, навіть системи протиповітряної оборони, вони мають певний ліміт, тобто вони можуть мати там одна батарея може мати там пуск до 48-60 ракет, це максимальна комплектація. Після цього пуску необхідно там від декількох годин і більше для того, щоб ця система дрони повернулася до свого нормального режиму чергування, тобто це перезарядити фактично всі пускові. Крім того, маємо розуміти, що кількість ракет, їх об'єм, вони не завжди відповідають тим потребам і очікуванням, які б ми хотіли, але це реалії життя, тому що зрозуміло, в принципі, в світі є певні дефіцити, багато країн намагаються оновлювати відповідні свої запаси або поповнювати ті виробничі потужності, які є, вони не розраховані на ті об'єми постачання в реальному часі того розходу, який відбувається тих інших засобів протиповітряної оборони. Ось, крім того, маємо розуміти, що ця оборона має бути багатошарова, тому що немає сенсу витрачати ракету за мільйон доларів, яка може збити балістичну ракету для, наприклад, знищення дрона камікадзе або розвідувального дрона, який може коштувати
сплати менше там кількох тисяч доларів або там не перевищувати кількох десятків тисяч доларів. Тобто це має бути економічно доцільно, тобто мають бути комплекси і для знищення складних і дорогих цілей, мають бути комплекси для знищення там середніх, і так само мають бути комплекси для знищення, наприклад, дешевих, але достатньо загрозливих засобів ворога. Так чи інакше, пане Богдане, жоден комплекс Patriot чи жодна установка, яку нам готові передати наші партнери в Україні, не буде зайвою, тому будемо сподіватися на позитивні результати щодо цього і на саміті НАТО у липні. Дуже вам дякуємо за ваші коментарі. Це був Богдан Долін, це авіаексперт. Спасибі. Анатолію, перед тим, як ми перейшли до теми російських кадрів російської пропаганди про удари по українських литовищах, ви розповідали про ефективність ось цієї однієї ескадрильї, про котру ми знаємо, що Нідерланди вже підписали експортні документи. Які операції здатні виконувати ці літаки? Що вони можуть, на що вони можуть повпливати? От одна ескадрилья F-16. Ну, знов-таки, давайте порнемо за того, що якщо ми кажемо про операції, то, скоріш за все, вони будуть виконувати ті операції, які будуть поставлені безпосередньо для сил повітряних сил українських або, звісно ж, сил оборони України. Тут слід зрозуміти, що F-16 – це багатофункційний літак, і він може виконувати задачі як по захисту повітряного простору, так і, наприклад, для нанесення ударів і по ворожій території. Тобто, в залежності від вже викликів, які будуть стояти перед Україною, можна буде казати про застосування цих літаків навіть з урахуванням, наприклад, дозволів з наших західних партнерів для ударів по території Російської Федерації. Якщо їй передадуть нам, наприклад, з літаками F-16 ракети JASSMs, то ми можемо казати, що ми можемо бити по російській території на глиб до 1000 кілометрів. Тобто це доволі непогано. І це ми можемо казати про це перерізання. Прекрасно. Це не просто непогано, це чудово. Це перерізання більшої частини логістичних питань, починаючи з того, що в цю межу попадають всі стратегічні тактичні аеродроми, попадають більшість підприємств, які займаються виробництвом як кабів, так і крилатих ракет, так і у модулів МПК. Тому, в принципі, задач велика кількість. Звісно, що перші задачі будуть виконуватися ті, які будуть стояти безпосередньо згідно того, що вирішить повітряні сили або сили оборони. Ну так видається, що дуже нагальною задачею є відтіснити російські літаки від кордону максимально, щоб вони не могли кошмарити ось цими кабами безкінечно Харківську область, Сумську область. Насправді, давайте почнемо з того, що, по-перше, прикордоння вже може бути зачищено, наприклад, засобами ураження. Дозвіл є від західних партнерів, тобто розташування сил засобів протиповітряної оборони на кордоні Росія не буде ризикувати ставити її дуже близько. Тому ми можемо казати насправді, що ми зможемо застосувати більш впевнено літаки F-16 на прикордоні для того, щоб вибивати російську авіацію. Тут, знов таки, за наявності ракета АІМ-120, які можуть літати на відстань 185+ кілометрів, ми можемо казати про те, що, в принципі, працюючи з безпечної відстані на території України, ми можемо відігнати російську авіацію, тому що російська авіація вимушена підлітати до 50-40 кілометрів до кордонів України для того, щоб здійснювати скидання кабів. В противному випадку, коли почнуться застосування літаків F-16, тоді, скоріше за все, першопочатково ми побачимо, як будуть летіти ці каби вже на голови росіян, а потім, скоріше за все, Росія відмовиться від цього. Знову-таки, треба не забувати, що є у нас і Крим, по якому можна буде працювати літаками F-16, знов-таки, за рахунок того, що Чорне море дозволиться. Нам треба і далі захищати зерновий коридор. Нам треба працювати безпосередньо по всіх повітряних цілях, які знаходяться в Чорному морі, для того, щоб забезпечити роботу наших безпілотних систем, які будуть далі вибивати Чорноморський флот вже в Новомосковському порту. Ну, от про Чорне море, до речі, речник ВМС України заявляв про те, що коли в Україну прибудуть, це буквально декілька днів тому було, коли в Україну F-16 прибудуть, то тоді Росія втратить панування в Чорному морі і не зможе там господарювати. Вона і зараз, в принципі, не я так думаю, сильно що, може. Да, ми всі, я розумію, що у нас завищено очікування, але я більш ніж впевнений, що з рахуванням отримання літаків F-16 Росія багато в чому програє. А от розкажіть про це ще, Биття, я вже останній коментар. Ви зазначали про те, що вони б'ють по всій, масовано намагаються вишукувати українські литовища, аеродроми по всій Україні, а вони по всій Україні б'ють через те, що F-16 ефективно може злітати із будь-якої точки України. Ну, у нас насправді більшість аеродромів дозволяє зліт-посадку цих літаків, тобто тут немає якихось там особливих вимог.
знов-таки вони намагаються бити масованими комбінованими ударами, тобто ми бачимо застосування і дронів ударних, і аеробалістичних ракет типу «Кінжал», і крилатих ракет. І останнім часом почали використовувати знов калібри. Тут слід зрозуміти, що в принципі при загрозі такого типу, як крилаті ракети, ми ж бачимо по телеграм-каналах моніторингових, коли нас сповіщають, що ракети зійшли в територію, на територію України. Ракети летять там певно. І, тобто є час для того, щоб всі літаки, які є F-16, піднялись в повітряний простір і почали захищати його. Тобто ми кажемо про те, що захист аеродромів передбачає лише протидію проти балістичних, аеробалістичних цілей і протирозвідувальних систем. Знов-таки, для протидії крилатих ракет достатньо буде підняти літаки. На власному опиті, сам був в черговому екіпажі, який знаходився поряд з літаком, і по будь-якій команді зразу ж постійна готовність, і... домік біля літаків. Тобто, протягом якого часу після отримання повідомлення має літак злетіти? Там, ну, в залежності, знов таки, від типу літаків, але тут можна сказати протягом 15 хвилин. Ну так, крилата не долетить, насправді. Тобто зараз яка історія? Що F-16, в тому числі, як складова система української протиповітряної оборони, що вони можуть, от коли вони, росіяни, намагаються атакувати українські літаки, які, ймовірно, десь стоять, ці літаки здіймаються для того, щоб знищити ці ракети? Да, дивіться, просто подивіться застосування ударних засобів з боку Росії на протягом останніх пару місяців. Тобто вони намагалися запускати вже із Каспійського, акваторії Каспійського моря запускали літаки, тут 95-ті ракети запускали, намагалися зайти через лінію фронту. Вони запускають і спробують зміни коридорів запуску з східних кордонів України. Тобто вони намагаються зрозуміти, чи є у нас літаки і чи будуть, наприклад, вони підіймати для того, щоб перехоплювати ці повітряні сили. Тобто у них головна задача зараз зрозуміти, чи насправді є у України, з'явилися F-16, і додатково намагаються нищити все-таки аеродроми для того, щоб ускладнювати подальшу їх експлуатацію. Ви от цікаву річ зазначили про розчарування і зачарування. А можете пояснити, чим постачання літаків F-16, от історія ця, відрізняється від постачання леопардів? Від леопардів теж були і величезні очікування. Як це, потомственному авіатору мені складно казати щось про застосування танків, але насправді тут слід зауважити, що от, головне, просто що я намагаюся донести постійно під час своїх ефірів, то що в Росії не така вже якісна авіація, як всі думають. Її багато насправді. Але, повертаючись до основної проблематики, більшість літаків – це модернізовані старі радянські літаки. Двигуни цих літаків, навіть в Су-57 розроблений двигун був ще за радянських часів. Тобто тут треба зрозуміти, що більшість того всього, що має Росія, це натягнути тактико-технічні характеристики за рахунок пропаганди. Росія стикнулася з проблематикою продажу своїх літаків в 2012 році, тому що вони були неконкурентоспроможні з іншими літаками. Тоді вони почали дружити там з французами, почали авіоніку французьку ставити, активно почали співпрацювати з Британією, там, з іншими країнами щодо розвитку там двигунів. Але після того, що почали, вони під санкції попали з 2014 року, з 2018 у них почалася серйозна проблема, тому що ті запаси, які вони закупили, закінчились. І дедалі складніше було їм обходити санкції. Тому зараз вони використовують здебільшого те, що вони могли побудувати до 2018 року. Те, що ми бачимо по тому, що вони випускають, це замовлення, які були зроблені в 2018-2019 році. Тобто це ніяк не, вони не перейшли в авіації на військові рейки. Тому, в принципі, знов-таки, повертаючись до тих же самих проблематик, то що розповідають про якісь сучасні радіолокаційні системи, які бачать на 300 кілометрів. Максимум 100 кілометрів – те, що вони можуть бачити. Є питання до ракет, які вони використовують. Знов-таки, вони там розповідали про ракети, які можуть використовуватись на відстань до 300 кілометрів, але при цьому упускають пояснення, що ці ракети можуть використовуватися на таку відстань тільки за наявності літака А-50. І знову-таки, там ще й до А-50 багато питань. Тому, повертаючись до основної тематики, треба зрозуміти, що у Росії дуже багато літаків, але подивитися, як нищиться Су-34,
що вони так же нижче це, і як радянський Су-25. Тобто ми кажемо про те, що цей літак, який вони зазначають, 4-го плюс покоління, сучасний, з системами РЕБ-Хібіна, яка повинна захищати їх від можливого ураження, але тим не менш ми бачимо, скільки Су-34-х тільки за цей рік сил оборони знищили. Так, сподіваємось, що буде тільки більше, але давайте, ми так багато говорили про борти, трохи поговоримо про те, хто буде літати на цих літаках. Демократи Палати представників американського конгресу всерйоз занепокоїлися тим, що незабаром Україна матиме більше літаків F-16, аніж кваліфікованих пілотів. Про це пише видання «Політико». Конгресмени звернулися до очільника Пентагону Ллойда Остіна із запитом розширити курси пілотів, підготувати до кінця року іще 10. Раніше була інформація, що 30 українських пілотів можуть навчатися в США, та американська сторона повідомляла, що на базі в Аризоні є лише 12 місць для стажерів. Загалом же, за інформацією різних ЗМІ, наші повітряні сили очікують 60 літаків F-16, але льотчиків підготовлено лише 15 або 20 у різних країнах. До нашого ефіру приєднується Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане генерал, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як ви зустрічаєте ось ці новини або сприймаєте новини про підготовку українських пілотів, і, зокрема, про ті цифри, які називаються 10 пілотів, 12 пілотів, 15-20 у різних країнах. Що це взагалі відбувається? У Штатах готують, по-моєму, понад 1000 на рік пілотів для різних країн, а Україні 10-х? Критичним оптимізмом. Тобто питання не в яких технічних спроможностях країн, тому що Штати мало того, що пояснюють свої можливості, я погоджуюсь з вами, а нам надають там 12, наприклад, але ж вони тиснуть на статті. Тобто у нас підготовка йшла в Данії, а Данія вимушена була під тиском американців сказати, що будуть вивчати F-35. І зупиняють навчання на F-16, можна було продовжити. НАТОвці готували в Румунії спеціалізований центр підготовки, який фактично готовий, і можна було там починати навчання, але теж і наші представники, посол там був, і інші, фактично готові для навчання, але терміново щось там трапилось, що вони зупиняють. Тобто, скажімо, джерела інформації західні, в тому числі американські, говорять про те, що потаємно, скрито американці гальмують ці процеси для того, щоб побудувати якби глобальні умови з Російською Федерацією. Тому що ми знаємо, там йде по багатьом якимсь питанням, по зброї ракетної, дальні дії за, наприклад, 100 кілометрів. По заведенню F-16, який можна було зробити і там і півроку тому. Інша справа, що важкі умови, ну, вони були, є і будуть і далі, але є наші літаки, які в цих умовах виконуються в Донецьку, радянські, з гіршими можливостями. Точно так же американці не допускають гріпини, які більш пристосовані до застосування на наших злітно-посадкових смугах, і літаки, які шведи заявили дальнє радіаційне виявлення, два останні повідомлення, що залишається якби один. Тобто мало того, що це не нарощується зусилля, а якби обмежується. Тому тут проглядується просто політичне. Пане Романенко, даруйте, я зараз хочу трішечки вас перебити і уточнити якраз на цьому моменті. Говорять про те, що складно буде тренувати і впроваджувати і F-16, і одночасно і гріпини, і міражі. Тобто зорієнтувалися зараз і зосередили саме на F-16. Складно до кого? Для навчання взагалі немає складності. Президент Франції сказав, що буде передавати навчання, і 7 червня пішло навчання. Ви можете пояснити мені, в чому складність навчання Франції на міражі? Немає складності. Значить, шведи готові були ще раніше. Як розмова була відносно того, вступає Швеція в НАТО, і вони продовжують цю програму. І наші пілоти там були, освоювали, і в робочому стані всі ці були програми. В чому складність полягає в тому, що наші пілоти на території Швеції будуть навчати. Це як буде заважати, значить, навчанню на F-16? Ну, поясніть мені, я 50 років
сфері безпеки. А ви от зробили таку тезу, анонсували, поясніть, чому складність. Там річ складність... не в складності навчання, а в складності номенклатури літаків. Коли до F-16 додадуться ще, потрібно розширювати номенклатуру деталей, номенклатуру постачальників і всього іншого. Чому от в Росії є перевага серед номенклатури, що вони користуються однією радянськими зразками, а Україна використовує з кожного сектора, з якого не взяти. Артилерія йде від чеських цих вампірів до гармат М777. Тому що в Російській Федерації це досить потужна держава, яка сама виробляє цю зброю. Тому вони знужують кількість типів зразків у нас, не перебирати, як кажуть, харчами. Нам треба засоби нашим воїнам, які виконують завдання, незважаючи на те, що це буде ускладнювати логістику. І тут я з вами погоджуюсь, але посилаючись на складності логістики, це не означає, що взагалі відсутні мати цей інструментарій, з приводу якого треба збільшувати наш потенціал як протиповітряної оборони, так і потенціал по нанесенню ударів. І це однозначно, тому що «Гріпен» більш пристосований, на самому початку це було зрозуміло. Порівняння з F-16, ми характеристики говорили, і вони погоджуються на подальше, і фахівці, і воєнні, американські, ще краще було там F-18, але ми, американці, знайшли більш дешевий варіант. Є свій сенс в цьому на обслуговування кошти і так далі, але це не для американських вилізаних аеродромів і злітко-посадкових смуг, а для наших побитих аеродромів, тому що «Гріпен», коли розроблявся сразу, як літак, для того, що в випадку початку бойових дій, воєнних дій з Російською Федерацією, вони, ці літаки, розсереджуються, в тому числі і на ґрунтовні аеродроми. Зразу закладувалось. І він більш дешевий, до речі, по експлуатації. Його не випускають, тому що в порівнянні все стане ясне. А чому зайшли майже рік «Петріот» і сам «Ті»? І про сам «Ті», по їх ефективності, все, почали говорити тільки зараз. А весь час говорили про, значить, відносно старий «Петріот». Вони б'ють балістику, але в порівнянні сам «Ті» вони багато в чому програють. На «Петріот» треба 90 людей не обслуговувати, а на сам «Ті» там така цифровізація, що тільки 14. І зразу 18 ракет на пускові установки, ну і маневреність інша, і все таке. Треба бути правдивим, особливо нам, і в очі говорити нашим союзникам, що відбувається. Інакше тоді наші можливості от таким чином будуть зупиняти, занижувати і не давати можливості їх розгортати, як це роблять по деяким напрямам американцям. Тут ви цілком праві, і варто зазначити, що і українське керівництво, і українські експерти, зокрема на сторінках західної преси, зазначають про те, що Україна потребує більшого числа і пілотів, і більшої номенклатури літаків. І найголовніше, що і президент це повторює, що вони потрібні якомога швидше. А вам, пане генерал, дякую за участь у нашому ефірі. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Анатолію, ще є шведські літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які нам пообіцяли, здається, два. І вони мають працювати в команді із F-16. Наскільки це підвищить ефективність захисту нашого неба і зробить операції на F-16 безпечнішими? І взагалі, чому це корисно, чому вони будуть працювати разом, поясніть нам. Я спочатку хочу повернутися трохи до оговореної теми вже стосовно того, що скільки навчається пілотів, де навчаються пілоти. Давайте будемо відверті. Більшість експертів, які коментують цю інформацію, мають інформацію лише з відкритих джерел. Тобто ми кажемо про те, що ми говоримо те, що кажуть конгресмени, те, що пише преса. Тут слід згадати, «Нью-Йорк Таймс» нещодавно писав, що в Румунії відкрита ціла база і немає пілотів, кому навчатися, пропонують Україні навчатися. Тут ми бачимо, що в Данії закінчується експлуатація літаків F-16, вони переходять на F-35, вони буцімто не будуть навчатися. Але при тому ми бачимо, що в Британії закінчили навчання, наші пілоти поїхали во Францію. 50 інженерів було підготовлено в Данії і так далі. Тут треба зрозуміти, що ця інформація потребує тиші. І більшість факторів, які ми бачимо щодо отримання певного озброєння, підтверджують те, що наші західні партнери зробили деяку роботу над помилками. І вони розуміють, що
те, що вони давали перед контрнаступом, і те, що надають зараз, зовсім по-іншому буде працювати в групі. Тепер, чим це можна підтвердити? Отримання шведських літаків дальнього радіолокаційного виявлення дозволить працювати таким системам, як літаки F-16 і Patriot за рахунок одного протоколу зв'язку, і дозволить використовувати ці літаки як літаючу радіолокацію, яка буде бачити навколо себе на 450 кілометрів. Це дозволить давати вказівки, цілевказівки пусковим установкам Patriot і літаками F-16 без застосування їхніх радарів. Тобто ми кажемо про те, що ми зможемо ближче поставити пускові установки Patriot до кордонів України, ми зможемо використовувати літаки ближче до зони бойових дій, щоб вони були не уражені, були не помічені протиповітряною обороною ворога. Тому насправді тут слід зрозуміти, що наші повітряні сили, наші сили оборони роблять дуже багато для того, щоб наблизити нас до перемоги. Дипломатія наша теж дуже робить багато, але звісно, що треба підіймати тези стосовно того, щоб наші західні партнери дозволяли нам отримувати більше зброї, дозволяли нам розширювати номенклатуру використання зброї по території Російської Федерації і географію. І це треба робити за рахунок західної преси, тому що ці конгресмени в подальшому, вони ж там теж, так би мовити, просувають свої якісь інтереси, але тим не менш, цим треба користуватися для того, щоб виборювати зброю, чергові пакети зброї для України. Ну от коли говорити знову про кількості, ремарку скажу, що під час візитів президента України от на Литовище, де готують українських пілотів, або в країни, де проходять підготовку, роблять фото і відео зустрічі президента Зеленського, зокрема з українською командою. Ну от я рахував фізично, та людей було більше, ніж зрозумієте, ніж повідомляють офіційно. 50 підготовлених інженерів і 24 літака, які дозволяють передати Нідерланди. 50 готових інженерів – це, рахуйте, обслуговування двох ескадрилів одночасно. За натівськими стандартами повертаються 18-24. Із обіцяного нам передають приблизно передадуть 4 ескадрилі літаків F-16. Чому пішла розмова за міражі? Тому що нам треба на чомусь носити скальпи Storm Shadow. Тому що є вже розуміння, що можна використовувати їх буде по території Російської Федерації. Чому нам дають Сааби, дальні радіолокаційне виявлення? Тому що вони розуміють, щоб не було різності в комплектаціях F-16, чи то блок 40, чи блок 50, чи блок 70, для того, щоб ефективно використовувати можливості літаків. Зазначено, що надається такий літак, який дозволить збільшити відстань роботи радіолокації. Два літака достатньо буде для того, щоб суттєво закрити територію України. Стосовно ракет щодо ураження повітряних об'єктів, пригадайте інтерв'ю повітряних сил, було зазначено про ракети 185 плюс кілометрів. Тому я думаю, давайте слухати інформацію від наших повітряних сил, від речника повітряних сил, а роботу журналістів розуміти як виборювання допомоги нам отримувати більше зброї. Да, найкраще її слухати і потім спостерігати за роботою наших сил оборони уже по ворожим цілям. От президент України наголошує, що немає жодного ефекту від цих ракет «Такамс», які нам дають, якщо ми не можемо їх і ними діставати до ворожих об'єктів, до ворожих литовищ. Так, добре, ми можемо застосовувати власні дрони по ворожим литовищам, але, звісно, що ракети, вони були б значно ефективнішими. Якщо наші партнери, як ви кажете, коли це все любить тишу, все ж таки дозволять нам застосовувати і ракети «Атакамс», і збивати літаки в прикордонні. Це все змінить перебіг війни? Тобто війна посунеться? Згадайте звільнення на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Головна задача зараз, ми безумовно можемо активно збивати літаки на прикордоні, які запускають КАБи. Ми можемо безкінечно збивати всі ці ракети, які будує Росія. Але при ефективному застосуванні ракет дальньої дії, наприклад, по таких військових об'єктах, як тактичне ракетне вооруження, яке виробляє більшість номенклатури крилатих ракет, це і Х-101, Х-555, Х-59, Х-69, Х-31, модулі ОМПК до крилатих авіабомб, Підмосков'я. Тобто, в принципі, відстань невелика. І за рахунок активного масованого удару, наприклад, засобами ураження, ми зможемо позбавити можливість Росії будувати такі ракети. Далі йдемо. Арсенал 53, який виробляє або відновлює старорадянські запаси ФАБи.
850 кілометрів. Тобто ми кажемо про відстань до 1000 кілометрів, яка дозволяє нам зачистити цей простір. І у нас головна задача зараз стоїть, щоб у нас на відстані до 100 кілометрів навколо України була взагалі демілітаризована зона. На відстані 500 кілометрів не було жодного тактичного літака. І на відстані до 1000 кілометрів не було жодного тактично-стратегічного тяжкого озброєння. І це можливо за рахунок, знов-таки, активної роботи наших західних партнерів щодо дозволу нам на використання, надати використання західної зброї. Отримуємо більшість літаків, отримуємо більшість дозволів бити, наприклад, на кордоні, тоді зможемо вирішити це питання. Тому що є проблематика на лінії фронту, ми бачимо, як активно ворог застосовує, наприклад, ударні ці ж каби для того, щоб просуватися вперед. Але, тим не менш, цю можливість ми можемо забрати лише б'ючи по території Російської Федерації, глибоко по складах, по можливих важливих об'єктах. Зрозуміло, що ми активно показали за цей рік удари з нашими засобами безпілотними. Але, тим не менш, треба посилювати і за рахунок комбінованих ударів. Ми бачили застосування, комбіноване застосування по Криму, коли били і Storm Shadow, і Атакамсами, і нашими безпілотними системами. І це дозволяло, наприклад, знищити повністю інфраструктуру аеродрому Більбек, повністю інфраструктуру аеродрому Джанкой. От це було, в принципі, показово для наших західних партнерів дивитися, як ми можемо, за рахунок надання вами дозволу. І тоді ми зараз бачимо, що Крим залишився оголеним. Я би ще не хотів наостанок кількома словами згадати про різні види літаків. Чи є, чи це поширена світова практика різних військ, щоб використовувати різні типи літаків? Ну, тобто F-16 разом із міражами, або там міражі разом із гріпенами. Чи Україна це унікальний зараз приклад? Ну, якщо французькі літаки до нас прибудуть, і F-16, що ми одразу трьома зможемо оперувати? Я думаю, що це не проблема, і це нормально, але я постійно кажу про те, що в Україні є всі можливості для того, щоб будувати своє. Тому я працював на мотросічі, я скажу чесно, що краще двигунів в Радянському Союзі, ніж те, що робила мотросіч і, наприклад, Івченка Прогрес, не було. Тому що ті ж самі омські і інші пермські мотори, вони не могли забезпечити таку якісну роботу. І постійно вибір падав на мотросічівські двигуни. У нас є Антонов, який може теж виробляти літаки. Тому насправді тут безумовно ми зараз є потреба в оперативному закритті питань, і тому ми можемо отримувати літаки F-16, Гріпони, Міражі, але наш сусід Польща вже може дещо робити з літаками F-16 щодо ремонту, випуску, там, деяких деталей. Тому давайте будемо стремитися до того, щоб, ураховуючи наше авіаційне минуле, теж ремонтувати і або виробляти вже якісь літаки, ті ж самі Гріпони в Україні. Так, було б чудово дійсно відродити наше авіаційне минуле славне, і насправді ніщо не заважає нам поступово починати це робити, хоча б маленькими кроками уже зараз, незважаючи на те, що війна триває. Дуже вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали до нас, пане Анатолію. Це був Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт. А я пропоную поближче до лінії фронту і до зони бойових дій зараз переміститися. Там російські жінки почали штурмувати українські позиції на Покровському напрямку. Їх помітили оператори ударних дронів 47-ї окремої механізованої бригади. Кажуть, поки спостерігають поодинокі випадки. На інших ділянках фронту помічали навіть ціле відділення. Засуджені окупантки атакували позиції сил оборони біля Яснобродівки, що на Донеччині. Про це заявили в 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Українські захисники знищують ворога, не зважаючи на стать. Інформація про те, що Росія вербує ув'язнених жінок на війну в Україні, стала з'являтися із початку 2023 року. І зараз до нашого ефіру долучається Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Герім» та політолог. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити і чути. Навзаєм. Пане Кириле, а які, взагалі, як вам ця інформація про жінок з колоній російських, які з'являються вже в російських підрозділах на фронті? Які задачі, на вашу думку, можуть використовувати ці жінки? Ми зустрічали інформацію, що їх кидають на штурми. Наскільки це ефективно? І, власне, що ви можете сказати про підготовку в такому разі цих жінок? Те, що вони противник почав вербувати жінок у колоніях, це вже не така вже й новина, це про це було відомо раніше. Дійсно, в них є деякі проблеми з особовим складом, з поповненням після втрат, які вони зазнають під час штурмів і тут на Часіку, і на Торецьку, і на Вовчанську. Тому так, вони набирали людей з колонії, з звичайних, з чоловічих, набирали найманців по всьому світу, зараз набирають із жіночих колоній. Бачили ми це, їх використовували як штурмовиків, бачили ми з кулеметницю одну, теж чули перемовини по раціях. Тобто так, вони зараз набирають жінок в такі ж бригади, в такі ж підрозділи. Нічим особисто, ну, особливо це не відрізняється від чоловічих підрозділів. Я пропоную ще ось що зазначити. Зараз річ іде про саме жінок-штурмовиків, а на інших у війську є безмір інших професій. Тобто жінки із колонії були задіяні раніше в інших професіях, а в штурмовиках це те, що ми зараз бачимо ноу-хау. Чи як збагнути ось ці кадри, зокрема, що показує 47-ма бригада? Ну, чому б не використовувати засуджених у штурмових діях, навіть якщо це жінки? Тобто так їх використовують. Насправді, мені здається, що росіяни вирішують відразу дві проблеми для себе. Перше – це поповнення особового складу, а друге – це трохи розвантажити колонії та тюрми. Звісно, найвищі втрати у штурмових підрозділах, які штурмують наші позиції українські, багато хто навіть не доходить до наших позицій, бо їх знищує арта і мінометники наші. В 41-й бригаді дуже влучна арта працює, тому так вони майже всі кидають, хоч так під ноль. Трошки так, це трохи нове, але ну, маємо те, що маємо. А чим відрізняється, можливо, ви знаєте, або у війську хтось вам розповідав, робота жінки-штурмовика, ну, точніше, засудженої жінки, яка стала штурмовиком, від засудженого чоловіка? Мені здається, нічим. Та сама керівка, ті самі завдання, та сама ситуація, та той самий фронт нічим не відрізняється. Тут гендерна рівність буде повною. Мені здається, їхня робота – це просто гинути в м'ясних штурмах і без різниці, насправді, щодо гендеру у цій ситуації. Насправді, там функціонально немає ніяких обов'язків, конкретно покладених на жінку чи на чоловіка. Але, насправді, чи існує реальна небезпека від жінок у російській армії у тому контексті, що вони можуть прикидатися мешканцями тилових регіонів, що вони можуть з'явитися не лише на фронті, а й в тилу, що вони можуть вдавати з себе цивільних, місцевих жительок. Чим це загрожує і чи можуть ці жінки, якщо з ними правильно попрацювати, бути успішними там ДРГшницями, наприклад? Ви маєте рацію, цілком слушна думка, і саме це викликає насправді побоювання, тому що при штурмах що жінки, що чоловіки, це однаково, це не має значення. Але якщо вони будуть під виглядом цивільних, а цивільних тут багато, насправді, і на Торецьку, на тому ж, і вони їздять постійно. Туди Костянтинівки хтось виїжджає з міста, хтось повертається, так. І багато тут їх у прифронтових регіонах, ми ж не знаємо всіх в обличчя. І тут багато хто розмовляє російською, тому відрізнити таку переодягнену особу з Росії від місцевого, ну, дуже важко. І як ДРГ-шниці вони можуть працювати, це дуже-дуже ризиковано. Бо суто психологія працює така, сталий погляд на стать, що жінки, вони не воюють, і тому багато хлопців не буде сприймати їх як загрозу. І на блокпостах, і коли побачать на вулиці. В цьому, мені здається, найбільший ризик. Тому я не розумію, чому росіяни використовують їх як штурмовиків, а не саме як ДРГ. Але, мабуть, є окремі підрозділи, де готують зараз ДРГшниць, хто більш підходить до цього, а інших кидають на штурмовики. Тому зараз пильність та недовіра – це обов'язковий як характер військового. Очевидно, що на війні Україна і сили оборони повинні вбивати противника, який намагається вдертися на нашу територію, забрати наші свободи, забрати
все нормальне життя. А як впливає от на українське військо, коли по інший бік або розвідка бачить, або і сам боєць жінку, котра йде в цій штурмовій групі? Не знаю, це, мабуть, суто індивідуальний погляд. І я не бачу для себе ніякої різниці. Ворог є ворог. Ворог йде тебе бити. Ворог йде захопити твою країну. Якої він статі, це не має значення ніякого. Бо якщо в тебе стріляє жінка або чоловік, для тебе це теж не має ніякого значення, якщо він влучить. А про що свідчить, що росіяни почали уже і в жіночих колоніях вербувати? У них настільки погано із цією мобілізацією, бо ми бачили, от, зокрема, декілька днів тому, що вони заявляли, що за одну добу 1000 добровольців у них записується до війська. Мабуть, же ні, якщо почали жінок вербувати. І це не так. Навіть по їх інформації, вони вербують від 20 до 30 тисяч осіб щомісяця. А ви бачите по наших сводках Генштаба, що навіть на Східному фронті, Осупхор, це дає інформацію, менш ніж як 1000 на добу давно вже не вибуває в них. Тобто ми їх нищимо більш ніж як 1000, тобто нищимо їх значно більше, аніж прибуває. І тому ми бачимо, що вони кидають з Тихоокеанського флоту сюди, на Донеччину, 2000 особового складу, які мали йти на Сірію, на ротацію. Ми бачили, як вони під Вовчанськ кидали підрозділи так званого африканського корпусу, хто мав летіти на Африку на ротацію. Тобто людей не вистачає, вони тягнуть військові. Вони погрожували, що якщо Фінляндія вступить до НАТО, вони підсилять кордони, перекинуть туди війська, а ми бачимо, що насправді вони 80% особового складу зняли з кордонів з Фінляндії, з частин, перекинують на Україну, бо на український фронт, тобто людей в них теж не вистачає. Тим паче, що вони штурмують тут зараз і Турецький, і Нью-Йорк, часик так, що втрати великі, бо вони, ну я бачу це, вони кудись дуже і дуже поспішають. У них якісь дедлайни, вони намагаються зробити щось якнайшвидше з великими втратами. Тому так вони шукають, де можуть. А, і останнє, що вас запитаюся перед тим, як намагався перебити колегу Ясю. Чому Покровський напрямок? Чому от головний ньюзмейкер – це Покровський напрямок? Там з'являються і жінки, і якісь вони дивовижні свої технології застосовують. Чому все там відбувається? Я скажу так, що ну, так, є Покровський напрямок тут поруч. З нами є наш Турецький, є взагалі поруч Часів Яр, бо це все навколо Костянтинівки, Часів Яр і Турецький. Є Ліманський напрямок, це ще північніше від нас теж поруч. Я все це загалом називаю так, ну не напрямок тоді, якщо ми вже напрямки так окреслили, а такий плацдарм, таке місце, де найважкі бої йдуть, це саме Донецька агломерація, ось Костянтинівка, Покровськ. Поруч Костянтинівкою Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Мені здається, що вони прагнуть вийти на кордони Донецької області якнайшвидше за будь-яку ціну. Тому саме тут найжорсткіші бої, найжорсткіші штурми. Сюди вони кидають і каби, і авіацію, і арту свою, і резерви. Тому, звісно, основні новини йдуть саме з Донецького напрямку, з Покровська, з Лімана, з Часів Яру і з Турецька. Бо саме тут для них принципова позиція. Саме тут вони хочуть просунутися вперед. Так, і саме сюди, пане Кириле, схоже, російське командування направляє ось ці сили з новомобілізованих чи завербованих, чи то жінок, чи то іноземців. Минулого разу ми говорили з вами про найманців у російській армії, які переїжджають із інших країн. Чи продовжує зараз процвітати на напрямку така практика? І найманців з яких країн найбільше, чи побільшало зараз цих найманців? Яка динаміка в цій частині? Ну, тут дуже важко сказати. Це питання більш, мабуть, до субкорпіця, от у Луганську. Вони мають цю статистику. Я за нашу 41-ту бригаду можу сказати, яка тримає тут фронти на Часів Ярі, на Турецьку. На Турецьку останні 2-3 тижні, на Часів Ярі вже з березня. Останнім тижнем ті полонини, які до нас попадали, це колишні засуджені росіяни. Ага. Тобто чоловіки, засуджені чоловіки. Чоловіки. Я зрозуміла. А як ви вважаєте, взагалі, наскільки успішно Російська Федерація намагається от зараз латати діри цими і засудженими, і найманцями? Тобто, чи вдасться їм уникнути все ж таки, чи довго вони зможуть перекривати ось цими людьми у той момент, що їм доведеться все ж таки рано чи пізно оголошувати мобілізацію? Чи ні? Чи їм вистачить і ресурсу, і грошей?
Я думаю, що на мобілізацію їм доведеться оголошувати, тому що вони стачуються тут дуже сильно. Хоча саме сюди, проти 41-ї бригади, поруч з нами 95-та бригада, поруч з нами 109-та ТРО, які б'ються ані кроку назад. А ще є деякі підрозділи, які ведуть себе не так. Але проти цих підрозділів бойових, перевірених в боях вже дуже довго, вони кидають теж еліту, і теж елітні підрозділи, такі як десантуру, кидають морпіхів, кидають спецназ. Тобто ми бачимо це по штурмах, по екіпіровці, по тому, як вони працюють, що це досить підготовлені, досить такі, ну, важкий противник. І замінити їх ані мобілізованими, ані новими контрактниками вони не зможуть. І мені здається, що якщо вони вимітають вже жіночих колоній, якщо вони наймають від цього світу, наймають і вже повищають ставку винагородження грошового за контракт, і вже людей не вистачає, рано чи пізно їм доведеться оголошувати мобілізацію. Пане Кирило, от ви зазначали про те, що і на вашому напрямку, на Часовому Яру, ви берете у полон засуджених, російських військовослужбовців, засуджених. А як вони пояснюють свої мотиви, щоб зрозуміти, можливо, і жінок засуджених, чому вони туди пішли? І до чого я знову веду? Я от бачив на одному з українських інформаційних агентств матеріал про українські тюрми, про те, як там відбувається рекрутинг. От коли дивитися в обличчя цим людям з України і з Росії, мені здається, це як з двох різних планет люди. Так, дійсно, в нас дуже обмежений дозвіл на вербування з колоній, там тільки не тяжкі злочини, а в Росії навпаки намагаються вигрібати таких з тяжкими статтями: вбивства, зґвалтування, розбій, ну таких мрачних. Ось і а мотиви все просто, і це не є секретом. По-перше, амністія замість тюрми, по-друге, гроші. Тобто людина сиділа ще 10-20 років, а так вона піде воювати, за рік вийде на свободу, якщо виживе за грошима. Багато хто так обирає. По-третє, мабуть, багато хто з них думає про те, що потрапити у український полон – це не така вже і погана перспектива. Набагато краще в українському полоні, ніж в російській тюрмі, я питаю. Так, адже Росія, власне, це ворог дикий, підступний. Ми не знаємо ніколи, що від них можна чекати, тому намагаємося якомога частіше спілкуватися з українськими військовими. І також не втрачаємо нагоди подякувати вам за те, що ви робите разом з вашими побратимами, і як ви стоїте проти цієї жорстокості. Дякуємо вам, пане Кириле, що долучилися сьогодні. З нами був Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» та політолог. Наступну тему ми декількома словами згадували вже протягом нашого ефіру. Це прийдешні американські вибори, які відбудуться в листопаді. А самі Сполучені Штати нового президента отримують уже наприкінці січня, бо тільки наприкінці січня у них буде інавгурація. Тож, поговоримо ось про що. Для Джо Байдена триває вирішальний період для порятунку своєї кандидатури на президентських виборах США. Після його дебатів із Дональдом Трампом майже 46% виборців від демократичної партії вважають, що Байден не повинен балотуватися. Білий Дім наполягає, що чинний лідер Сполучених Штатів не відмовиться від перегонів, але за інформацією видання Financial Times, фінансові донори демократів обговорюють заміну Байдена та розглядають інші кандидатури. Зокрема, губернаторки Мічигану Гретхен Вітмер або губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Також серед кандидатів називають віце-президентку США Камалу Гарріс. Офіційно кандидата у президенти від демократів мають обрати у серпні. Проте ЗМІ пишуть, що це може відбутися вже в липні. Президентські вибори у США відбудуться 5 листопада. А Дональд Трамп у разі повернення на посаду президента США готовий віддати Росії частину українських земель. Таке пише видання «Політіко» із посиланням на джерела. Зазначають, ніби Трамп заради угоди з Путіним також може відмовитись від розширення НАТО. Україна вже прокоментувала ці заяви. Президент Володимир Зеленський зазначив, що Трамп повинен представити Україні свій план завершення війни з Росією. І будь-яка пропозиція повинна уникати порушення суверенітету нашої держави. До нашого ефіру приєднується Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаю вас. Пане Челенко, але чи правильно я зараз розумію, що саме Джо Байден одноосібно має зараз ухвалити це рішення? Так, йому можуть радити, хтось може вплинути на це рішення, наприклад, його родина. Але, зрештою, все буде вирішувати він сам.
Ну, абсолютно, тому що, знову ж таки, він чинний президент Сполучених Штатів, він є більш рейтинговим кандидатом від демократів. Він виграв праймеріс. Тому в даному випадку, я думаю, що це якраз, власне, від нього і залежить. Але, ну, всі бачать ситуацію, і насправді, коли Байден ще балотувався на перший термін, уже з'являлося питання, чи зможе, чи вистачить в нього сил на весь цей період. І саме з такого розрахунку розглядалась тоді кандидатура Камали Харріс, щоб вона могла доволі оперативно стати біля керма. До речі, вона, нагадую, що навіть короткий період часу і була виконуючою обов'язки президента Сполучених Штатів, поки Байдену робили хірургічне втручання. Але зараз, звичайно, це більш складна. І, до речі, зверну вашу увагу на фразу Байдена, що він би не балотувався, якби Трамп не висувався. І його балотування необхідне саме для того, щоб Трампа до президентства. Але що може бути краще, ніж зняття Байдена зараз, висунення саме молодого кандидата від демократів? Бо, як показувала соціологія, що будь-який кандидат від демократів, ну, фактично перемагає Трампа. І це знають, до речі, в республіканців. Тому я думаю, що ту саму Нікі Гейлі готують на всяк випадок як план Б. Бо якщо почнуть демократи, я думаю, що республіканці теж можуть піти тим. А наскільки складно зараз буде Демпартії у разі заміни кандидата, якщо буде ухвалене таке рішення, швидко побудувати успішну кампанію? Це буде катастрофа, тому що, по-перше, Байден сам підтримає цього кандидата, по-друге, сам кандидат буде говорити, що він буде йти і реалізувати програму Байдена, тобто жодних змін ідеологічних тут не буде. Просто питання виключно більш молодого кандидата або кандидатку. І, в принципі, ну, така рокіровка дійсно вона розглядається. Але, знову ж таки, в даному випадку сам Байден, ну, показує свою моральну силу, що навіть отакі певні падіння, він то зараз іти далі, навіть трошки більше поспати, от, як він передавав своїм там однопартійцям, там губернаторам. Ну, побачимо, як далі буде розгортатися кампанія. Так, ми дійсно будемо дивитися, як далі буде розгортатися кампанія, але ви поки що від нас не йдіть, залишайтеся з нами на зв'язку, ми ще повернемося і продовжимо це обговорювати. А поки що я хочу представити нашого студійного гостя. У нас з'явився Олексій Боряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас, пане Олексію, вітаю, у нашому друзі, ефірі. Ви бачите, вітаю, Ігорі. Так, пане Олексію, я пропоную згадати, от вибори – це є змагання, протистояння ідей. От теперішні вибори, прийдешні вибори Сполучених Штатів, які ідеї протистоять яким? Я от нагадаю, коли обирався Джо Байден, коли Джо Байден став президентом, тоді була ідея соціальної держави, щоб Америка ставала більш соціальною державою. Команда Дональда Трампа наполягала навпаки на більшій ролі підприємництва. А зараз на ґрунті чого йде змагання? Ви задали дуже класне запитання, особливо на фоні того, що вже пройшли перші дебати. До речі, ще до висунення, але я думаю, що ви в ефірі вже це проговорювали. В цьому там є якась певна специфічність цієї історії. Але мені здається, що до остаточного висунення кандидати, як кандидати, так і партії не будуть зараз виставляти всі свої карти на загал, ну, тому що це просто не технологічно, розумієте, в чому справа? Наступний етап дебатів, якщо я не помиляюсь, коли? 10 вересня, да? Після того, як вже і демократи, і республіканці висунуть своїх кандидатів. На цих дебатах, до речі, ні Трамп, ні Байден не показали бачення майбутнього Сполучених Штатів. Ну, особисто я не чув. Особливо, скажімо, Трамп взагалі був в такій популістичній дуже повістці,
якими простими термінами, простими репліками, що я все зроблю, що я потужний, що я сильний. Ну, тим самим, да, відіграючи оцю от еджійську карту по Байдену. Да? От. Але він намагався грати на свій традиційний червоний електорат глибинного американця, того там фермера Зайови, який його там зараз, да, в принципі, в самих Штатах же ж є такий термін, називають. От. А Байден, він разом з тим, трішки, ну, програвши там по соціології, ну, це об'єктивна реальність, десь Трампу, от, але він був більш підготовлений, він був більш предметний, і він більш тримався, в принципі, такого традиційного глобалістського курсу своїх демократів, направду. І от цікава, знову ж таки, електоральна історія виникла, що, ну, особисто моя оцінка, що десь за наслідками перших дебатів десь 60 на 40 їх виграв Трамп, але при цьому Байден підвищив свій електоральний рейтинг. Ну, тому що в Байдена були ще деякі там конкуренти, і вже, в принципі, люди, які їх підтримували, і виборщики, які їх підтримували, розуміли, що, в принципі, вже 100% буде Байден, ще навіть до висунення. І за рахунок внутрішнього ресурсу партії демократів, навіть за наслідками, ну, по факту, програних дебатів, він зміг підняти свій, відповідно, електоральний рейтинг. Трамп цього зробити не може, тому що він вже два електоральних циклі на абсолютному піку, і конкурентів в нього просто немає. Тобто в нього немає звідки, ну, черпати цей відповідний ресурс. Ну, тому це була цікава історія. Але я думаю, що якщо вже говорити про майбутнє, що кандидати будуть пропонувати в межах вашого запитання безпосередньо, да, то з однієї сторони ми бачимо, що дійсно Трамп більше займає ізоляціоністичну позицію, як, в принципі, зараз в дуже багатьох країнах, навіть Європейського Союзу, да, з наслідками виборів, він використовує цю міграційну карту, в тому числі. Байден базово залишається на принципах демократів, глобалістів, да, підтримання України, залишення ролі Сполучених Штатів як, в принципі, глобального і найпотужнішого гравця. Але по ходу цих, ну, скажімо, і дебатів, і розширення позицій, ми бачимо, що і демократи намагаються переходити на традиційні електоральні поля республіканців, ну, наприклад, на сектор виробництва зброї. Він завжди підтримував традиційно республіканців. Зараз на нього намагається дати замовлення Байден, а отже їх, відповідно, схилити на свій бік. Ну, так і Трамп, відповідно, буде грати на зовнішньополітичних аспектах майбутнього Сполучених Штатів, переходячи на традиційне поле демократів. Тому це дійсно буде найбільш гаряче, найбільш неочікуване, мабуть, протистояння за декілька останніх десятиліть. І, до речі, наостанок, я абсолютно не виключаю чорних лебедів, коли ми побачимо в фінальному списку вже, можливо, далеко не тих, хто зараз там є. Обох. Обох. Яка цікава думка, насправді. Ну, ми поговоримо про це ще детальніше, щодо того, хто би міг також і замінити, якщо це буде необхідно. А я до пана Ігоря хочу звернутися. Які загалом ваші прогнози на другий раунд цих дебатів? Тому що ми розуміємо, що нас чекає продовження ще в одному з турів. Чи зможе демократична партія мобілізувати свої зусилля? Чи зможе Байден, можливо, за потреби, треба змінити свою команду, яка там недостатньо, можливо, допомогла йому підготуватися до дебатів? Адже ми знаємо, що Байден, він не любить міняти людей. Ну, знову ж таки, зважаючи на те, що дійсно дебати будуть у вересні, це абсолютно інші відні. До речі, і Байден застосує декілька козирів. Одним із них буде, власне, і липневий саміт НАТО у Вашингтоні, де Байден буде одразу в іпостасях. Як кандидат, як господар і як очільник Сполучених Штатів, там, найбільш важливого члена Альянсу. Але, тим не менш, дійсно, ми маємо говорити, що і Трамп не буде сидіти, склавши руки, максимально зараз накопичує ресурс для подальших атак, для того, щоб доводити, нібито Байден є найгіршим президентом там за всю історію Сполучених Штатів. Тобто, доводити
весь матеріал, ну, ледь не до абсурду, але завдяки емоціям, завдяки епатажності, це заходить людям, які не дуже полюбляють іти і перевіряти факти, які сприймають все емоцію, а не рацію. І, до речі, я тут подискутую з паном Олексієм, от рейтинги все-таки показують, що Байден просів після власне дебатів. Я зараз дивився, якщо звести всю соціологію станом на зараз, Байден втратив десь 2 пункти по відношенню до Трампа, а укріпився, до речі, цей Роберт Кеннеді, який от так званий незалежний кандидат, який намагається, який нібито і рад, але дуже часто намагається показувати певні ідеї в фокусі, якраз як це демонструє сам Трамп. Тому дійсно це цікаво і будемо далі спостерігати. Але зрозуміло, що після власне з'їзду демократів уже назад шляху не буде, і всі будуть працювати як один на перемогу будь-якого кандидата, який буде обрано. І тому якраз звати, я думаю, що вони будуть набагато такі пекельніші і цікавіші. І я думаю, що їх чекатиме не лише Америка, але й весь світ. Так, дійсно, це вибори, за якими спостерігає весь світ і з якими дуже пильно спостерігає Україна, тому що від того, що відбудеться в листопаді, залежить безумовно наше життя і те, в якому руслі далі буде рухатися американська допомога і наші відносини. Ми дуже вам дякуємо, пане Ігорю, що були сьогодні з нами. Це був Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Спасибі, що долучилися. І у вас була ремарка щодо незалежного кандидата, це дуже цікаво. Так, була репліка. В принципі, Ігор правий, що Байден по соціологіям почав просідати після цих дебатів. Але направду правий я і він. Тому тут я не буду з ним сперечатися, тому що це різні соціології. Одразу після дебатів, пам'ятаєте, коли не було цього шуму, ну і в принципі скандалів, реакцій навіть всередині демократичної партії відносно того, що почались розмови, що і спонсори почали відмовлятися фінансувати Байдена і так далі, то одразу Байден піднявся, тому що він консолідував. А коли почали бачити оці скандали всередині самих демократів, ну то звичайно він почав вже провисати. Тому відбулася така певна електоральна історія. Тому тут спочатку було вверх, потім вниз. І відносно тепер кандидатів також необхідно сказати. Направду, якщо да. Законодавство Сполучених Штатів дозволяє. Після висунення, це серпень місяць, Трамп, і Байден, будь-хто, кого виберуть партії, може відмовитися, тоді відповідно заходить якийсь альтернативний кандидат. Але просто я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, що суто технологічно за буквально там 2,5-3 місяці до виборів підготувати кандидата з базовим рейтингом там 7, 8, 10%, як з одного боку, так і з іншого, якщо не противагах або Байден, або Трамп, майже неможливо. Навіть друзі, якщо це кандидат віце-президент Сполучених Штатів? Тому що пані Каміла Харріс, коли її тільки ставили на позицію віце-президента, в неї був гарний рейтинг, в неї було гарне сприйняття американців, вона юрист, вона займала серйозні позиції. Але для того, щоб вона не відтіняла Байдена, її просто так далеко запхнули в таку далеку тумбочку, вибачте за сленг, що вона просто за цю каденцію вона втратила те, що мала. Тому зараз що Камела Харріс, що мається з табору демократів, що будь-який інший кандидат плюс-мінус мають однакові стартові позиції. І вони за 2,5 місяці, я вам можу гарантувати, якщо буде такий розклад, то вони Трампа не доженуть. Тому, скоріш за все, будуть напрацьовувати цю комбінацію з уже діючими кандидатами, як і республіканців, так і демократів, і підсилювати їх відповідно сильними віце-президентами. Я думаю, що в випадку з Трампом це буде Хелі.
скоріш за все, а от випадку з демократами поки що дуже важко сказати. Вони просто будуть рахувати. От, але якщо чорний лебідь, про який ми сьогодні вже згадували, да, що вибудуть два оці центральні кандидати, оце буде дійсно пекельні вибори. А поясніть, будь ласка, от про це вибуття і про заміни обох кандидатів. Які претензії в американського суспільства? Ну і, зокрема, ми бачили і в американській пресі, і до тих же і демократів, і до республіканців. Це їхній вік до Трампа і Байдена? Чи все набагато глибше? Багато претензій, і вік – це одна із претензій. Ну, причому до Трампа вона ще плюс-мінус відносна, він тримається. При тому, що різниця всього 3 роки. Так, да, ну це фізіологія, в кожної людини вона різна, да, він тримається більш. Тим паче, ця людина давно працює на телебаченні. Тобто в нього є багато таких, по-перше, специфічних навичок працювати з камерою, працювати на аудиторію. Ну, а по-друге, він також уже був президентом. Тому він знає, що він робив, він знає, куди він іде. От з Байденом ми бачимо, що ну, стан здоров'я, ну, наскільки ми розуміємо, да? Знову ж таки, посилаючись на самих демократів, так буде коректно. Десь трошки він визиває запитання електоральні, тому тут питання більше у спонсорів. Тут, ви знаєте, питання не те, що в людей є якісь претензії, да, до кандидатів, питання в спонсорів. Питання, хто готовий підтримувати, да, відповідно цих кандидатів. І знову ж таки питання, а чи наступний термін витримає, ну, суто фізіологічно, і один, і інший кандидат. І, а якщо свідомо іти зараз, от восени, на голосування, ну, роблячи акцент на виключно насильному віце-президенті, ну, то це вже якісь, ну, таке наближення до абсурду таких виборів, направду. Про Україну поговоримо. Давайте. Перемога, не будемо про конкретних кандидатів, а перемога кандидата від республіканців або від демократів для України. В чому принципова різниця їхнього ставлення або їхніх оцінок ситуації в Україні, їхньої допомоги? Не будемо розглядати Дональда Трампа, оскільки в нього особлива позиція. Особлива думка. Не особлива думка, так. Як в судових рішеннях пише. Так, назвемо кандидата від демократів і кандидати від республіканців. Ну, давайте таким чином. Є специфіка, звичайно ж, класичної двопартійної системи. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах 2 партії. Тому в них вже за багато років вони розділяють, да, якісь електоральні симпатії. Одні більше глобалісти – це демократи, да, республіканці – вони більш ізоляціоністи. Тобто про що це? Про те, що вони кажуть, не потрібно витрачати кошти десь поза межами Сполучених Штатів. Подивіться, в нас у самих багато проблем, багато мігрантів, вони забирають роботу у американців. Відповідно, рівень життя падає, іпотечні кредити збільшуються, а де ж американська мрія? Тому давайте повернемо гроші за кордону Сполучених Штатів і заживемо нормально тут в себе, а хай світ собі там живе десь сам по собі. Ну, десь так приблизно, це класичні позиції, класичні. Але, як я вже казав сьогодні, і демократи, і республіканці, вони будуть переходити на поле один одного. І це абсолютно, як скажете, природньо. Тому що хто б не прийшов в Білий Дім новим господарем, чи це продовжують бути демократи, чи це буде республіканець, в будь-якому випадку є система стримувань та противаг. Є стратегічні документи, в яких навіть президент Сполучених Штатів, він не може через них просто так перейти, відповідно, без парламенту. А в стратегічних документах в них записано протистояння двом країнам в світі. Зараз, на даний момент. Це Китай і це Російська Федерація. До речі, Російська Федерація на одному рівні з Китаєм і внесли її після чого? Після повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну у 22-му році. Тобто в будь-якому випадку Україна буде в межах впливу, бажаного впливу Сполучених Штатів Америки, незважаючи на того, хто туди прийде до влади. І за рахунок цього вони будуть реалізовувати свою державну безпеку. Кову політику. Тому зараз дуже, направду, важко прогнозувати, чим завершиться реформа НАТО.
Це важливе питання. Чи воно більше сконцентрується на європейських питаннях? Чи залишиться великий вплив Сполучених Штатів? Одним словом, зараз дійсно оці безпекові конфігурації, які точно будуть мати вплив і на Європу, і автоматично на Україну, вони зараз можуть відозмінюватися, трансформуватися. І, до речі, це не модно, навіть не завжди буде прив'язка до демократів чи до республіканців. От ти не хотів говорити про конкретних кандидатів, окремих кандидатів, зокрема там про Дональда Трампа, а я навпаки хочу запитати, якщо Дональд Трамп таки зможе повернутися у Білий Дім, яким для України може бути його президентство? Тому що, ви знаєте, думки, вони дуже сильно різняться. Одні кажуть, одні там пророкують якісь ледь не апокаліптичні сценарії, а інші експерти говорять про те, що Трамп, він настільки непередбачуваний, що це може бути людина, яка буквально врятує Україну. Що думаєте ви з цього приводу? Я думаю, що зараз Трамп повністю на 100%, це наші глядачі мають чудово усвідомлювати, сконцентрований на виборчій кампанії. Йому не до Європи, не до Афганістану, не до, направду, не до Китаю, не до всього. Йому потрібно виграти ці вибори. Якщо він їх програє, велика вірогідність, що він просто сяде. Ну, бо у нього будуть величезні проблеми з законом. Тому ця людина настільки мотивована, як політична тварина, що, повірте, друзі, ця людина під час виборчого процесу, і якщо вона гіпотетично виграє вибори і заходить в Білий Дім, це будуть різні Трампи. Трамп, який заходить в Білий Дим, йому ж, в принципі, згідно законодавства Сполучених Штатів, ну, обнулюють, відповідно, всі претензії до нього з боку закону. І оця мотивація така, ну, якщо хочете, звірина, да, вона тут уже, ну, якщо не пропаде, то вона, ну, мінімізується. І Трамп, враховуючи його досвід уже президентства, дуже швидко може включитися в дуже багато процесів, і він так може бути навіть більше швидше, ніж Байден. Тому ви абсолютно праві. Зараз до сих пір, ну, в цьому моменті часу спрогнозувати чітко, як піде розклад по Трампу, коли він гіпотетично виграє ці вибори, дуже важко. Але ще раз і ще раз повторю, хто б який серед експертного середовища, серед науковців не малював варіанти розвитку подій, в Сполучених Штатах працюють інститути. І через інститути будь-який президент, навіть Трамп, він не перецебне. А враховуючи, що ці інститути все ж таки закладають допомогу Україні, і тим паче у нас зараз зі Сполученими Штатами наш президент Володимир Зеленський підписав двосторонню безпекову довгострокову угоду, через ці документи перейти все одно майже неможливо. І, да, дійсно, ви праві, що є там певні там апокаліптичні, як ви кажете, сценарії відносно Трампа. Ну, це не мої думки. Я говорю про те, що такі думки. На думки, так? Так. Я свою залишу при собі, тому що я думаю, що недоречно мені як журналісту її озвучувати. Вона в мене є, але я промовчу. Ні, так я ж посилаю, що ви просто озвучили чиїсь, ну, якби, да, чиїсь бачення. Воно дійсно є, але я глибоко переконаний, що воно не зреалізується, тому що Трамп дуже амбіційна, неординарна людина, і я не думаю, що він піде на якісь договорники, вибачте за сленг, з Путіним, тому що старий зуб в нього є на путінського господаря, на Сі. З Китаю. І вся його навіть виборче протистояння, воно більше, бачите, направлено навіть не на Путіна, а саме на протистояння з Китаєм. Тому, ну, я думаю, що це буде абсолютно другий Трамп, і він не буде якимось дуже поганим для України. В Україні головне, знаєте що? От наостанок просто для наших глядачів. Україні потрібно, щоб наші політики, наші дипломати, наш президент, ті, хто літають представляти нашу державу, щоб вони дуже
рівно, помірковано і професіонально працювали зі Сполученими Штатами. Причому працювали і з Конгресом, і з Сенатом, і з демократами, і з республіканцями, і з Байденом, і Трампом. І щоб не втрапили таку халепу, яку втратила наша минула влада, зробивши попередні ставки, а потім да, видаляючи свої пости з Фейсбука. Цього точно не потрібно робити, тому що ми знаходимося в стані війни, і нам потрібно працювати зі Сполученими Штатами, як зі стратегічним партнером, а не з якимось конкретним кандидатом. Про призми і підходи от оцінок події виборів в Сполучених Штатах Америки. Чому в Штатах, дивлячись на вибори прийдешні у Штатах, не працює ця формула зради і перемоги? Що один кандидат – це цілком величезне добро, а інший кандидат – це величезне зло. Чому в цьому випадку це не працює? І от пояснити глядачам, що так ні в якому разі не можна оцінювати, що одна сторона буде цілком білою стороною, а одна – чорною. Да, ви абсолютно праві. Ми маємо до цього десь готувати глядача, наших українців, тому що багато в Ютубі, в Тіктокі намагаються розповсюджувати якусь таку зрадофілію, або апокаліптичні сценарії там приходу Трампа, які ви вже в принципі згадали. Ні, звичайно, не буде катастрофи у разі приходу навіть третього кандидата замість і Трампа, і Байдена. І відносно штатів, те, що ви запитали, розумієте, в чому проблема? Повертаючись до вашого дуже гарного запитання на самому початку нашого ефіру, що молоді американці, сучасні американці, жителі синіх штатів, міст зазвичай, вони хочуть бачити від кандидатів сучасну повістку. А і бажано, звичайно, сказати про майбутнє, скажімо так, звичайного американця, про ту саму американську мрію, але не 50 чи 60 років тому, як це сприймає, до речі, однаково, і Трамп, і Байден. А сучасними очами, очами молоді, очами вже не холодної війни, протистояння, а вже після розпаду Радянського Союзу, новими викликами на Близькому Сході, Середній Азії, війни Росії проти України. От про що хочуть почути звичайні американці. І, на превеликий жаль, зараз цих відповідей ми не почули. Я думаю, що, звичайно, команди і Трампа, і Байдена, і демократів, і республіканців будуть шукати цьому трансформовану, якщо хочете, американську мрію, осучаснену американську мрію. Але як вона буде звучати з вуст і Трампа, і Байдена? Велике питання. Ми вже здогадуємося, що хочуть почути американці від своїх кандидатів, але є й важливі речі, які хочуть почути від них українці. Зокрема, Зеленський закликає Трампа озвучити, оприлюднити, формалізувати оцей план завершення війни в Україні, про який говорить республіканський кандидат. Раніше, я нагадаю, ЗМІ писали, що у разі перемоги Трамп не дасть Україні вступити до НАТО, це якщо дуже так узагальнити, і говорить про те, що якісь території можливо залишити Москві. Це план радників, який з'явився на столі у Трампа. Чи буде готовий кандидат формалізувати і підтвердити, і публічно виголосити свій план, яким би він не був? Чи ми і далі будемо чути оцю невизначеність про те, що він готовий закінчити війну за добу, тому що це зручно так будемо говорити? Будемо і далі чути невизначеність. Нічого конкретного не буде. Це вам коротка відповідь, тепер можу більш розгорнуто. Ні, дивіться. Трамп не хоче будувати, перш за все, складні конструкції, тому що, знову ж таки, ми про це з вами сьогодні згадували, він орієнтується на певного виборця, на певний електорат, який може просто-напросто складні конструкції до кінця не сприйняти. І подумати, що складні конструкції – це більше туди, до Байдена, до демократів, тим паче в нетрадиційній для республіканців на геополітичних сферах. Він має давати прості відповіді для американців. Я молодець, я прийшов, я супер-Трамп, я зараз позвоню Путіну, скажу все, ми зараз даємо Україні всякі зброї, і давайте все, завершуйте.
От як Трамп, от приблизно навіть з такою жестикуляцією він буде подавати під час виборів відповідно свою позицію. Я не думаю, що він буде її конкретизувати, і я 100% впевнений, що в Україну він не приїде, хоча вже наш президент двічі його запрошував. Каже: Трамп, в тебе є план? Покажи, покажи нам цей план, щоб і ми його побачили, щоб ми готувалися до цього, да? Так же, каже Зеленський, от, якщо він в тебе є. А взагалі прилітай до України, в Бучу поїдеш, в Ірпінь, в Гостомель, але він не приїде. Він не приїде до завершення виборів, тому що його думка має бути протилежною до думки демократів. Вони не можуть сходитися відповідно в цьому питанні. А от гіпотетично, якщо він виграє вибори, от я ставлю зараз в прямому ефірі, що він перша поїздка буде саме в Україну. Цікаво, ми запам'ятаємо це, обіцяємо, що ми зустрінемося вже там наприкінці листопада і обговоримо ще момент, додатково нагадаємо вам цю ставку, а взимку вже і перевіримо. Да, я задоволений, нехай редактори запишуть. Добре. Про серйозність заяви. От зараз триває виборча кампанія. В будь-якій країні кандидати можуть заявляти все, що завгодно, все, що вважають за потрібне. Ну і це нормально, це політична боротьба. Коли слід от українському керівництву, українському суспільству вже прислухатися до тих думок, які озвучують і Джозеф Байден, і Дональд Трамп? Це за декілька днів до самого голосування чи вже після нього? Я думаю, що наш посол Сполучених Штатах і наші делегації постійні. До речі, зараз пройшла вже інформація буквально сьогодні про те, що Байден запрошує Володимира Зеленського на саміт НАТО, який буде проходити в Вашингтоні. Там може бути ще і додаткова зустріч. Звичайно, вона більше потрібна відповідно Байдену для того, щоб отримати додаткові електоральні бали. Але я думаю, наш президент також вже досвідчений лідер, досвідчений дипломат, і він також максимум для нашої країни реалізує відповідність цієї зустрічі. До чого я веду? Зараз, от ви згадали в попередньому запитанні про НАТО. До сих пір саме НАТО не знає, вибачте, як в нас кажуть в народі, не знає, на якому воно світі. Вони ж вже готуються до приходу Трампа. І вони про це, Столтенберг про це каже відверто, що ми... Давайте наперед гроші будемо думати, да, як ми забезпечимо Україну. Да, реалізуємо цю програму по грошам, по 0,5% від кожної країни члена НАТО. Реалізуємо в Німеччині окремий офіс про постійну підтримку України. А ви розумієте, для того, щоб розуміти, куди ми і в яке НАТО ми хочемо, ми маємо розуміти, що то за НАТО. Ми зараз не розуміємо, яке НАТО буде після виборів Сполучених Штатів. Чи залишиться це дійсно таким інструментом геополітичного впливу, силовим в тому числі, Сполучених Штатів, чи навпаки, чи НАТО ляже в основу нової армії Європейського Союзу, і Сполучені Штати будуть членом, але, припустимо, з такою функцією збільшеної допомоги тільки в разі надзвичайної потреби? Ми не знаємо, яка буде конфігурація. Тому і важливо зараз нашим дипломатам, про те, що я казав вже, да, десь на кулуарному рівні, десь, можливо, неформально, спілкуватися і відчувати дуже тонко той нерв тенденцій, які зараз проходять в Сполучених Штатах. І от відносно того слухати Трампа, Байдена, да, ну або інших кандидатів від республіканців і демократів, так, слухати потрібно, тому що, як показує практика в демократичних країнах, дуже часто кандидати кажуть правду. І десь приблизно на десь 80% вони дійсно так і думають. А от ви говорили про те, що в Сполучених Штатах, точніше згадували про те, що в Сполучених Штатах, незалежно від того, наскільки сильні персоналі, в першу чергу сильні інституції, так? То що нам з цим робити? Що Україні з цим робити? Як цим скористатися? Потужно працювати з Конгресом, підтримувати ось цю двопартійну підтримку? Так. Посольство має свої зусилля посилити. Горизонтальна взаємодія між урядова
міжпарламентська. В принципі, зараз, як наші, припустимо, делегації там, з народних депутатів, з експертного середовища, з науковців, міжурядові дуже сильні зв'язки, да? І, до речі, приїжджають урядовці із Сполучених Штатів в Україну, і наші урядовці. Ну, от остання буквально, да, поїздка, керівник делегації, керівник офісу президента Андрій Єрмак, з ними Умєров, міністр оборони, Стефанішина, віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції. І хто ще? І хто ще був третій? Можливо, була Юлія Свириденко, або, я зараз по енергетиці був. А, Герман Галущенко, міністр енергетики. Абсолютно вірно. Тобто всі ці речі Україна, направду, вона вже реалізує. Просто потрібно підвищувати постійно якість комунікації, щоб ми на постійному міжурядовому рівні, на міжпарламентському рівні спілкувалися, як ви абсолютно щойно правильно і коректно сказали, і з демократами, і з республіканцями, і з Сенатом, і з Конгресом, і з, в тому числі, як ми вже сказали, з урядовими інституціями. Це наша запорука стабільності, успіху, і, якщо хочете, наш страховий поліс відносно того, а хто ж прийде і буде очільником в новому домі вже наприкінці листопада місяця. До нашого ефіру приєднується Юрій Олійник, кандидат політичних наук, а також керівник дослідницьких програм недержавного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Чи чути нас, чи видно нас? Ну, схоже, відновлюємо зв'язок із паном Юрієм Олійником. А поки, Олексію, у вас зазначу, що от в продовження цієї історії, як моя колега правильно зазначала, що варто Україні працювати із більшістю в Конгресі, із меншістю, і в Сенаті так само, із обома сторонами українському суспільству. Під час цієї виборчої кампанії американської, на що варто звертати увагу? Що є такими тригерами під час цієї кампанії, що значить, от занотуємо, за цим постежимо, що це може бути для нас важливо? Із заяв або дій певних кандидатів. Розумієте, в чому справа? Цих маркерів буде дуже багато. І не тільки від конгресменів чи сенаторів, а не тільки від урядовців Сполучених Штатів. Сполучені Штати, як країна, ну, по суті, да, переможець холодної війни, як лідер світу, навіть так можна називати, зараз вона почала втрачати позиції. Ну, це ж не для кого не секрет, ми ж пам'ятаємо, це Афганістан, і не тільки. Да. Ці нюанси, от я вам гарантую, вони будуть згадуватись публічно під час політичного протистояння, тому тут ми ніякого секрету не відкриваємо. Дуже потрібно буде чітко розуміти, чи Сполучені Штати готові надалі працювати в цій парадигмі діючої архітектури світової безпеки, а вона, нагадаю, практично не працююча. Коли Гутієріш не прилітає, вибачте, в Швейцарію на саміт миру, де йде пошук справедливого миру в найбільшій війні в Європі після Другої світової, і при цьому він летить на ШОС? Да? Коли в Радбезі, основному органі, рішення якого обов'язкове для виконання Організації Об'єднаних Націй, сидить країна, яка там незаконно взагалі знаходиться, Російська Федерація, яка навіть фактично не має статусу члена Організації Об'єднаних Націй, вже оголилися багато тих проблем, ну їх Путін оголив, давайте називати речі своїми іменами, які багато хто думали, ну от йшли по кісінджерівській цій стратегії на фоні фукуямівського такого тотального благополуччя. Да? Давайте торгувати, а не воювати. А Кісінджер казав приблизно прості речі. Давайте сьогодні домовимось тактично. Ну, а завтра буде завтра. Ну, хто його знає, що буде завтра. От по такому принципу швидких рішень
рішень і недовгострокових жили багато років, на превеликий жаль. І отут все це зараз оголиться, ми маємо бути до цього готові. Це не просто вибори в Сполучених Штатах. Це, по суті, зараз буде вирішуватись, а що буде зі світом, а що буде з ООН, а що буде з Радбезом. А є варіанти на столі? Хоча б якісь. Нової архітектури, трансформації діючої архітектури. А що пропонують демократи? А що пропонують тут республіканці? Не тільки для американців в внутрішній політиці, да? По іпотекам, мігрантам, стіні і так далі, тому подібне. А чи готові Сполучені Штати продовжувати бути світовим поліцейським? Чи вони просто готові піти в сторону, і тоді політика регіоналізації буде реалізована вже наповну? Тому маркерів буде, друзі, величезна кількість. І я думаю, нам точно буде про що поговорити постійно у студіях. Але ми, українська держава, в процесі вибудовування ось цієї архітектури світової, безпекової, намагаємося знайти певні гарантії і намагаємося знайти для себе у нашій складній ситуації заступництво, підписуючи ті ж безпекові угоди. От, наприклад, зі Сполученими Штатами на 10 років ми підписали. Давайте розставимо крапки над «і», а Трамп може взяти і скасувати цю угоду? Ну, гіпотетично може, тому що вона не ратифікована в Сенаті, в принципі, про це казали самі американці. Це офіційно, це зазначив Білий Дім, тому Білий Дім, тому ми, в принципі, знову ніяких таємниць не відкриваємо. Але ви дуже класно зайшли в це запитання, що Україна намагається знайти своє місце в світі, да? І в пошуку цієї нової архітектури, враховуючи, що саме маски зриваються під час цієї російсько-української війни, і ці наслідки виходять далеко за межі цієї війни Росії проти України, в неї втягнути, по суті, весь світ. Да? Хтось гуманітарно, хтось політично, хтось економічно, хтось через біженців. Величезна кількість проблем вона оголилася. І отут саме Україна зараз, маючи таку, скажімо, дипломатичну першість, дипломатичну динаміку, як в шахах, да, ініціативу, да, коли ми розпочали ці саміт миру у Швейцарії, то, можливо, саме там і буде закладатись фундамент, основи, нехай в кулуарах навіть, оцієї самої системи архітектури нової безпеки. Тому що я, коли слухав ці виступи, я думаю, що і ви слухали, друзі, да, це було дійсно цікаво. Дійсно, лідери країн говорили, і вони розуміли, що ті, хто сидять за цим великим столом, їх слухають, їх хочуть слухати. Ви подивіться засідання Генасамблеї. Там просто люди говорять в мікрофон в нікуди. А хтось п'є каву, а хтось там займається відповідно своїми справами. Це дуже гарний початок для України. І я думаю, що цю тенденцію потрібно продовжувати. Тобто саме, до чого я веду? Тепер ключова фраза. Саме Україна, я глибоко переконаний, має усі права для того, щоб запропонувати світу нове бачення цього світу. Саме в межах, відповідно, продовження цього саміту миру. Адже справедливий мир для України, він абсолютно тотожний для справедливого миру для всієї планети Земля. Да, здається, що архітектура, сучасна архітектура світової безпеки, вона дійсно може вибудуватися довкола України, принаймні це зараз так виглядає. Друзі, але це буде дуже непросто. От одна справа про це поговорити в студії, навіть у вигляді концептуальних пропозицій, але ми розуміємо, який супротив цього буде Російської Федерації, країни, які близяться до Китаю, да, от ми бачили останню зустріч в межах ШОС. Я думаю, що це такий трилер, про який, можливо, чи ми, чи наші діти знімуть якийсь такий дипломатичний блокбастер, якщо хочете, тому що це такий боротьба бульдога під ковром, як кажуть, да? Що ми цього не розуміємо, але відчуваємо. Тому це буде дуже непросто, я повторюю, нам потрібно консолідуватись, нам потрібно об'єднуватись, нам потрібно довіряти один одному, довіряти нашому політичному керівництву,
керівництву, тому що зараз бажаючих розхитати нас, а ми вже тут сьогодні встановили, що ми можемо бути стрижневою основою нової архітектури безпеки, і розхитати нас буде величезна кількість бажаючих. Причому як зовнішніх, так і наші внутрішні десь деструктивні сили можуть їм підігравати. На превеликий жаль. І в контексті американських виборів, от найголовніше, що варто пам'ятати, що Сполучені Штати Америки, країна побудована на цінностях. У них дві головні цінності – це свободи і американської мрії. Що таке американська мрія? Це підприємництво, це те, що будь-хто може досягти успіху власними зусиллями і власними діями. Тому... І не тільки на цінностях, з вашого дозволу додам, але і на прийнятих рішеннях, і на документах, і на інститутах. І для нас, правду, зараз навіть набагато це важливіше, що вони до мозга костей бюрократи. І вони чудово розуміють, хто їхні геополітичні опоненти. І вони, незважаючи, знову ж таки, хто прийде в білий кабінет, по щелчку пальця цього не змінить. Тому ми стежимо за американськими виборами. І будь-який результат, українська влада, українське суспільство буде працювати з будь-яким новим президентом і з будь-яким кандидатом. Пане Олексію, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. А ми далі продовжимо такою темою. У 2024 році, за даними Держприкордонслужби, чоловіки українські майже вдвічі частіше почали перетинати кордон із документами-підробками. Принаймні, намагатися це зробити. І інформаційний простір України днями сколихнула історія, яку підняв омбудсмен Дмитро Лубінець. І зараз ми трохи детальніше про неї розкажемо. Тікали за кордон з дітьми-сиротами, аби уникнути мобілізації. Викрито схеми нелегального виїзду родичів київських чиновників. Про це у телеграмі розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. Його офіс заявив, що у березні 2022 року 68 вихованців Київського соціального центру у супроводі 20 осіб евакуювали до міста Вупперталь у Німеччині. Серед них були чоловіки, які стали працівниками цього закладу лише за день до цього, а деякі і зовсім ніколи не були працевлаштовані. А саме близькі родичі керівника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і керівника Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва. І також іще 4 особи, підстави для виїзду яких потребують додаткового вивчення. Усі вони звільнилися з посад після того, як уже опинилися за межами держави і до України й досі не повернулися. Про усі виявлені факти омбудсмен повідомив Офіс Генерального прокурора, Нацполіцію, Мінсоцполітики, Нацсоцсервісну службу та КМДА. До нашого ефіру зараз приєднується адвокатка Дарина Кравчук. Пані Дарино, вітаємо вас в нашому ефірі. Ось історія, котру озвучила моя колега Яся. Що це відбулося? Це люди скористалися прогалинами в законі, шпаринами, чи це схема? От охарактеризуйте як правниця цю історію, що це? Ви знаєте, для того, щоб дати конкретну оцінку правову, потрібно вивчати всі матеріали справи, потрібно розуміти, які саме документи були надані працівникам Державної прикордонної служби перед тим, як такі особи перетнули кордон. Тобто, знаєте, це як лікар, який ставить діагноз по телефону якось онлайн, це неправильно. Потрібно дослідити всі обставини справи і тоді поставити конкретний правовий висновок. І я впевнена, що українські правоохоронці служби можуть це зробити. Стосовно того, що ж це взагалі відбувається загалом, без прив'язки до конкретних кейсів, знаєте, можна дати таку загальну правову оцінку. Ми бачимо, що українські нормативно-правові акти встановлюють і закріплюють конкретні правила перетину державного кордону. Відповідно до цих правил ми можемо побачити, у кого навіть сьогодні в умовах воєнного стану є право перетинати державний кордон. Чи мають бути взагалі такі, скажімо, права за час воєнного стану виїжджати
за кордон особам, які є військовозобов'язаними. Мабуть, що мають бути, тому що є важливі економічні питання, такі, як ми бачимо, що водії, які здійснюють міжнародні перевезення, мають і без цього неможливо обійтися, перетинати державний кордон. Чи інші випадки, чи навіть взяти ті ситуації, коли дійсно особи супроводжують дітей, позбавлених батьківського піклування, або дітей-сиріт, або хворих дітей. І я знаю багато таких волонтерів, які дійсно спасають життя дітей. Тобто не можна, знаєте, по якихось окремих кейсах робити висновок, що ті можливості, які дає нормативно-правова база на сьогодні, всі використовують в неправовому якомусь злочинному полі. Я би не наважилася так сказати. Питання інше. Питання в тому, що, можливо, такі ситуації показують нам, що потрібні додаткові способи контролю за такими особами. Можливо, потрібні додаткові способи перевірити ці документи. Можливо, десь варто додати до доступу Державній прикордонній службі до додаткових реєстрів або надати якісь додаткові повноваження перевіряти ці документи. Я вважаю, що, по-перше, наш закон на сьогодні є досить таки непоганим законом, який регулює норматив, який регулює ці правовідносини належним чином. Інше питання, що знаходяться особи, які якось намагаються викрутити це законодавство і скористатися ним. Знаєте, є таке поняття зловживання правом. Знову ж таки, я вважаю, що саме Державна прикордонна служба повинна ретельно перевіряти ці документи, повинна мати можливість перевірити всі факти, які відбуваються при перетині такого кордону. І, звичайно, ми повинні також вдаватися до превентивних методів. Ті особи, які в незаконний спосіб перетнули кордон, повинні бути притягнуті до належної відповідальності, повинно здійснюватися належне розслідування правоохоронними органами, щоб це був приклад для інших осіб, що не потрібно порушувати закон, не потрібно обманювати державу, не потрібно такими, знаєте, не те, що навіть незаконними, а неморальними способами якось тікати з України. От, за пані Дарино, я якраз тут і до відповідальності. Дивіться, по-перше, займається розслідуванням цієї справи Київська прокуратура, і ви слушно зазначили, що ми тут не виконуємо ані ролі слідчих, ані ролі суддів, і ми просто обговорюємо явище, тому що у цій ситуації конкретно буде розбиратися прокуратура і суд. Але чи є юридична можливість у разі, якщо, наприклад, цих чоловіків визнають винними у тому, що вони незаконно перетнули кордон і незаконно супроводжували цих дітей, потім незаконно їх полишили, чи є юридична можливість притягнути цих чоловіків до відповідальності? Адже я нагадаю, що жоден із них до України не повернувся. Ми будемо пробувати домовлятися з німецькою стороною, і чи працює тут процедура екстрадиції? Традиції, можливо. Все залежить від того, дійсно, що покаже слідство. Все залежить від того, які факти будуть встановлені. Звичайно, що ми розуміємо, що ці особи десь зараз перебувають з українськими документами. Звичайно, ми розуміємо, що якщо вони перебувають на території якоїсь європейської країни, вони швидше всього теж отримали якийсь, мабуть, захист такої держави і так далі, або якісь інші документи, влаштувалися на роботу і так далі. Розумієте, сьогоднішній світ сучасний, він такий, що ти не можеш просто зникнути і, власне, все. Ти був громадянином України, і в якийсь момент тебе неможливо знайти і неможливо ідентифікувати. Я переконана в тому, що у випадку, якщо будуть здійснені належні процесуальні дії, якщо буде доведено факт чи то кримінального злочину, да, чи то адміністративного проступку, звичайно, таких осіб можливо притягнути до відповідальності. Але все залежить від, знову ж таки, дуже-дуже багатьох обставин. Що встановить слідство, де ці особи перебувають на сьогодні, чи будуть зроблені запити у відповідну державу і так далі. Але я вважаю, що в сьогоднішньому світі, сучасному, є достатньо міжнародних правових механізмів для того, щоб таких осіб притягнути до відповідальності. І знову ж таки, ще раз наголошую, необхідно вже дії, які будуть превентивними для всіх тих, хто на сьогодні шукає, можливо, якісь способи для незаконного перетину державного кордону. От про превентивні дії тоді я ще уточню. Є ж різноманітні спекуляції, про які час від часу повідомляють і правоохоронці. Наприклад, от читаємо новину. Житель Франківщини уклав фіктивний шлюб, щоб виїхати з України. Подружжя в лапках затримали на кордоні. От
в таких ситуаціях, наприклад, чи можуть от новоспеченим молодятам відмовляти в укладанні такого шлюбу, який, наприклад, виглядає підозріло, якщо людина має там певну групу інвалідності і тільки недавно познайомилася з чоловіком, або, можливо, призначати якусь додаткову перевірку? Так, ви знаєте, на сьогодні наше законодавство, зокрема Сімейний кодекс України, він встановлює, що таке шлюб без дійсної мети, без дійсного наміру створити сім'ю. Це якраз йдеться про фіктивний або там недійсний шлюб. Тобто у нас є процедура, що це за обставини, і ми в окремих випадках бачимо, що такі обставини можуть регулюватися цими нормами сімейного законодавства. Ви дуже правильно сказали про те, що можливо необхідно додаткові перевірки. Тобто мені здається, що це було б доцільно, щоб сьогодні держава дійсно якимись додатковими способами чи методами встановлювала, чи цей шлюб справді націлений на мету створення сім'ї. Ви знаєте, тут хочеться привести в приклад, зокрема, Сполучені Штати Америки. Ми всі знаємо, і або, наприклад, навіть Федеративну Республіку Німеччину, ми всі знаємо про те, що там факт фіктивного шлюбу перевіряється органами державної влади дуже-дуже ретельно. Проводяться окремі співбесіди в певних соціальних службах, проводяться певні співбесіди з психологом для того, щоб встановити, чи дійсно такі обставини можуть свідчити про те, що цей шлюб укладено фіктивно. Я вважаю, що ми, мабуть, в Україні рухаємося до того, що такі дії теж є необхідними. Перевіряти цей шлюб на фіктивність або на його реальність є необхідним. Тому що сьогодні ми бачимо ці всі випадки. І, звичайно, я вважаю, що за таких умов, за умов воєнного стану, ми не можемо обмежити право людей укладати шлюб чи створювати сім'ю, це неприпустимо, але ми можемо вжити додаткових дій для того, щоб перевірити намір таких осіб. От, пані Дарино, ви про додаткові дії зазначали декілька хвилин під час вашої відповіді. А які би ви могли виділити механізми контролю, які би запровадити, щоб таких історій не було? От чому перша історія, про яку ми згадали, така чутлива? Через те, що там є тригерні слова – це чиновники, і діти, і родичі. От які, можливо, запровадити механізми, аби ми таких новин менше розповідали в ефірі? Ви знаєте, над цим питанням потрібно досить ретельно думати і продумувати кожен цей випадок. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про перші кейси, які ми з вами розглядали, про те, що вивозять дітей, позбавлених батьківського піклування, або дітей-сиріт, то тут потрібно напрацьовувати одні механізми, встановлювати і, можливо, наприклад, доручати такі дії тільки перевіреним благодійним організаціям, створювати якісь реєстри для того, щоб, відповідно, ми розуміли, хто, які установи можуть цим займатися. Я знаю, я не хочу називати в ефірі вашого каналу конкретні назви, але я знаю дійсно благодійні організації, де діток перевозять в Італію, в Німеччину, де їх лікують, де їх влаштовують в спеціальні заклади і так далі. Тобто, можливо, нам потрібно обмежити, щоб не тільки та особа, яка уповноважена від органу українського, як ми говорили, від служби в справі захисту дітей, да? Взяли цю дитину, вивезли і зникли. А давати це дійсно профільним організаціям, які цим займаються, які внесуть цей обов'язок і які вже проявили себе протягом тих 2 років. Стосовно інших категорій справ, наприклад, як укладення шлюбів, як ви зазначали про приклад з людьми значно старшими, так, наприклад, там один як наречений якогось такого є віку, коли він є військовозобов'язаним, а наречена набагато старша або наречена з якимись вадами здоров'я. Мабуть, потрібно проводити які теж додаткові, скажімо так, процедури перед укладенням шлюбу. Не йти на спрощення цієї процедури, так як ми зараз йдемо, а в окремих випадках проводити якусь співбесіду стосовно того, коли познайомились, яких обставин познайомились і так далі. Я не можу зараз вам в ефірі сказати конкретні етапи. Це потрібно дуже ретельно продумувати на законодавчому рівні, аналізувати міжнародний досвід і, відповідно, діяти. Хоча я хочу сказати, що багато кейсів сьогодні в Україні є унікальними, коли у нас немає таких навіть близько прикладів з європейських країн, щоб ми могли запозичити досвід. Багато в тому ми є унікальними. Тому потрібно сідати, думати і напрацьовувати ці правила для кожного випадку конкретно і окремо.
Тут ви підкреслили, пані Дарино, про законодавчий досвід. Тобто основна робота, ви вважаєте, має бути за парламентом, так? Треба напрацьовувати саме законодавчі зміни. А у виконавчій владі вже вони мають цим керуватися. І законодавчі, і виконавчі, тобто це можуть бути як законодавчі акти, так само це можуть бути і підзаконні нормативно-правові акти, залежно, знову ж таки, від кожного конкретного випадку, в якому ми говоримо. Але розумієте, це мають бути дійсно правила, написані державою, правила, написані уповноваженими на те органами, щоб, відповідно, ці правила, по-перше, грамотно, правильно були продумані, і, по-друге, щоб вони були справедливими. Справедливими для усіх осіб. Якщо ми говоримо про укладення шлюбу, то щоб це не обмежити це право для тих, хто дійсно має таку мету створити сім'ю, але при цьому, щоб ці правила були такими, щоб якось запобігати укладенню цих фіктивних шлюбів. І ми повинні на це зважати і, відповідно, про це думати. Навіть, знаєте, варто сказати, що колись у нас було таке нормативно-правове регулювання, що особи подавали заяву до органів реєстрації актів цивільного стану, потім їм надавався певний період для того, щоб вони подумали над цією взагалі ідеєю, і потім вони через місяць могли підтвердити свій намір дійсно уже запланувати реєстрацію шлюбу. Можливо, потрібно вдаватися до якихось таких речей і повертатися до тих правил. Важко мені сказати, потрібно аналізувати статистичні дані, потрібно аналізувати, скільки таких кейсів, скільки тих чоловіків перетнуло державний кордон і не повернулося. Тому що, знову ж таки, неправильно казати, що кожен, хто супроводжував там дружину, наприклад, з інвалідністю за кордон, є порушниками. Можливо, хтось дійсно супроводжував з метою отримання лікувань чи якимось іншими сімейними життєвими обставинами, але повернулися до України і далі оновили свої дані і так далі. Тобто треба оновити цю інформацію, зрозуміти статистичні показники на сьогодні і після цього вже тривати відповідні факти. Так, і ви абсолютно праві, що в цій справі найголовніше не зарегулювати, щоб не створити життя складнішим, а навпаки, перевести його у рамки закону і права. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це була адвокатка Дарина Кравчук. А також, Віталію, подякую тобі сьогодні за компанію, а нашим глядачам за те, що ви дивилися нас цього вечора. Спасибі і до зустрічі.